чий би вже мало зафунгувати. Можемо маленько зробити майтиху самопалку. Так би мало бути, добрі. Сірку, сунься. Ну то що? Могли стися догадати, низько бавимо Майнкрафт. І у Майнкрафт дали руснацьку бесіду. Так що низько буде сяточний стрім, не просто стрім, а й такий сяточний стрім. Ну, о, Костя вже прикапчав. Добрий вечір. Ай-яй-яй. Не. Там ще раз, дораз. Так, ріхтовання відчиненню світа. Як це будеться називати? Треба нам хоч проголосувати, видав. Ну, Кося вже прикапчав. Як будемо називати наш світ? Чашкость легка, нормальна, чашка нормальна не буде. Режим бавки. Гардкор, креативний, уживання. Видав уживання. Глядайте ресурси, майструйте, зискуйте скушеності, позирайте за здоров'ям та й голодом. Все чи то, що нам треба? Велика кушниця? Вона якось... Велика кушниця. Може щось має то-то? Може щось має інтересне буде? Доста було вже тої кушниці. Безрозмірна кушниця. Не, давайте щось має, щось нове, оригінальне. Слухай, ми маємо назвати світ, а не єдно село. Там може буде єдно село, може 2, може 3. Добрий вечір всім, Кося прикапчав. Кіть, може знаєте, може не знаєте, дали бесіду в Майнкрафт. Майнкрафт по-нашому може мовити. Новий світ єден. Все дуже оригінально. І пентаги нам треба. Та нам де? Новий світ. А це буде... Нова панунія. Ні, все добре. Нова панунія. Нова панунія. Всяк най буде. Чинити. Ну, пішли ми. Я вам чесно повім, я ще сам Майнкрафт ацяк нігде не бавив. Ну ж вийдьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Ага. Cool Anonym 131. Добрий вечір. Дякую, що зайшли нам на стрім. Дякую, що фоловите наш канал. Що хотів повісти? Я сам самобавку ще не бавив. Є там один руснацький сервер Майнкрафта, я там піцицько бавив, або я там не виживав сам. Я лиш щось зайшов, щось там построїв, попитав, що таке Майнкрафт взагалі, бо я знав, що це буде діяти. Та ладивимося маленько до цьому. Хотів поникати, що то взагалі забавка така. Вже вчора і несь забавив із цим тлумаченням. Дуже прано зробили. Йой. Так, щось прогружать. Господи помилуй, що це таке? Це як мало бути. Яся, а чи не таким планував. Тут земля посеред неба. Гіндекінь. Це що, це угля? З чим такий сиренчливий нігде не був? Уровість гобіта вгорі. Ну та файно. То треба чеканом. А сяк рукався не то не добивати. Господи. Та треба мені туди чекан.
Кампець, я що, в Житомирі? Тільки такі котуй по Соніку. Десь ми взагалі. Треба вилізти май високо десь. Ну, якесь поле, повно косиць, озеро. Тут біля озера може бути десь і хижу класти, видав. Гінде коні. Тільки конів повно, класно. Ну, поймет горі май поникаємо. Класно. Що? Спочатку дерево порубай. Та дораз, чекайте, дайте. Юй, класно, никайте, як далеко видко. Тільки по соняку, косиць, коні, корови. Тут доста живо. Повно коров. Так, нам треба якусь сирсаму. Треба нам стяти то дерево. Ай. А, то тут ще й такі субтитри є. Дуркання по блоковій. Класно. Літералі, як я опозирую на людях. Як опозирую вдома. А я не знав, відкися взяв цей скін. О, перший артефакт. Скіпець з дуба. Перше, що знайшов. Тут у бабці можеш алкоголь чинити? Я чув, що можеш паленку чинити у всьому. Ну, не аж дуже паленку епін, а й... Ну, паленку. Паленку. То ще не пам'ятаю, що вона дає, та й нащо. 4 скіпці, Господичку. Які тут коні ходять. Який файний. Ну. М'ясо на горчиці, агой. Здоровля. Зайшли сте поникати, як бавимо Майнкрафт? Так. Рубаємо дуба. Ну, не аж дуже інтересно. Треба отаку насадити там, де був. Я не знав, звідки цей скінся взяв. Так, можу учинити дубові дощки. А з дощок уже можу учинити дещо друге, ні? Поникайте книгу рецептів. Варштак. На варштакові, я так знав, ріхтується всяка сирсама. Ідемо, і дріці будемо планувати, ну не дріці, а цьому, і дозерцьове, будемо планувати, як тут будемо жити. Господи, тут тільки кури, а свини, все такий худоблячий рай дає, киникайте. О, а тут якраз файне місто, тут не буде хижа. Тут файно видко, тут можеш покласти цяк хижу, а всього бока ми буде такий маленький причал, на котрому може буде сидіти рибу й мати. Угу. Диня там якась. Добре, значить, много чого можемо чинити. Ватра. А треба ми угіль. А, углявня там було, або не то. Ага, треба більше паличок. А палички як чинити? Палички треба із цього. Добрі. Казали були, що світишся від паленки, ні? Під землю. Марку, здоров. Я собі думав, що заграєш на сервері. Ні, та я казав, що буду сам бавити, пробувати. Бо треба якусь здорову інтродукцію. Значить, треба ми фейсу, треба ми чекан. А видки тім прийшов, там десь був угіль. Я точно пам'ятаю, там був угіль, а мені угіль дуже треба. Хоба, мені угіль треба на факлі. Ось колись буде темно, то бимся не бав. Ну. Ти можеш бути бджолярем? Що? Фоджстар, серус. Можеш ти бути і бджоляром. Та я буду, шиковним. Спорка? Так.
Все, паради вже в неї. І камінь є, і угіль у неї є. Все дуже файно. Там можете огінь учинити. Там то. Уночі будуть зомбі бігати, айно, то требася буде від них прятати. Або коли буде ніч, ще не знаємо. Сонце туди заходить. Добрі. А! Ну і що робити? Найси там стоїть. Нормально так. А що, я з самого фейсу, я йому що зроблю? І ся тот щось взривати, ні? Добре тямлю. Іди, нет. Так, ні, косицям тя не ведеме, мені шкода косиці. Бось узривав. А він у воду теж годен залізти, ні? Я від нього у воду не втікну. Та що чинити мав? Він ся взривати. А чогось я не взорвав? Ну, кампець. Слухай, у мене не є часу з тобою бавити, іди одня гет. Що? Раз бухнути, а втікнути? Казати йому йди гету дня? Так я йому кажу, йди гету дня. А! Господи. О, безплатна земля. Я виграв 15 блоків землі. Так. А що м хотів? Євня фейса, треба зрубати ще все дерево. Та учинити собі авать огінь, авать щось таке. Там можна раз огінь собі учинити, ні? Сірку, не то, не дири. Що там хочеш? Раз бухнути, втікнути, так і ми вчинив. Маш там вівці? Ну, суд. А, точно! Вівці. Треба ми вівці на постіль. Ні? Так, сонце скоро зайде, та требася кивати. Треба сікувати. Ай, ну правду кажеш. Правду кажеш, треба йти глядати вівці. Вони десь тут були. Сірку, ну що робиш? Туйся пауза кладе. Це пауза? Мені треба мацура випустити. Це пауза, ні? Де сонце? О, стоїть. Добре. Біжи. Ну біжи. Нащо ти розір відкривав? Кіця, просиш, та йди. Сірку, ну. Так, порядок. Добре. Пауза ся нажала. Добре, а кого ми що глядати? Що їм глядати? Овець, бо треба ми вовну. Або то треба єднаку вовну, ні? Там не вийде зробити а з чорної, а з білої. Господи, як там високо. Класно. В мене є Майнкрафт. Перебач. Не сердися. Так. Євня вовна. Добрі. О, її можеш фарбити. Класно. А кілько треба на постіль? 3? 3 треба. Кампець тут много овець. Я там на тому, на русинському серверові овець почти не видів. Ну, аж дали ми були постіль, так вам правду повім, дали ми були постіль. А я сам овець не видів дуже довго. Так, там уже вечоріє, треба ся ладити спати.
А, я вже не беру у бічі. Я тут дерево садив, воно ся не посадило? Це що? Посадилось. Що ми треба? Треба ми факел учинити віддав. Треба ми шпор. Сякся шпор чинить? Сякся шпор чинить. Айно. Та й постіль. Раз, два, три. Раз, два, три. Біла постіль. Паранно. Не хотяка, біла. О, тут їм ще скіпець лишив. Та що, йдемо спати? Не будуть някувати. Нове здобуття. Добру ничку. Коли Мбай у 2014 мусить було хотяку у цвітах основати. Ага. Указати матча не встиг їм, видите. Він це просить на вулицю, він кіть хоче йти вон, та йому вже то-то. Так, є в нього угля. Можете нажарити м'яса та заїсти. Добре. Значить, плануємо се хижу. Плануємо се хижу, можемо се стятигет. Ну, виціть досить, а сяк. Ні, навіть не сяк. Виціть та сяк, би було хоч 2 на то-то. Угу, на балконик такий. Ну, не на балконик, коротше. Все закласти гет. Сяк доста буде. Мені ся любить ідея. Пісок викоплемо, замість піска просто землю накладемо. Що, пісок теж фарбити можеш? Це що? Що воно мені там указує? Ні, не можеш пісок фарбити. Це воно мені лише з пісковиць якраз указує. А що мені з того пісковця? То щось добре? Тот пісковець то щось добре? Хижа не буде з вальків. Я видав із дерева хижу вчиню. А? Класно. Так. Що б хотів? Так і хочу хижу з дерева, то треба ми то дерево десь взяти. А ну, спеклося м'ясо, спеклося. Добре. І сеся найпечена деревляної угля, а ми займе. Ой. Та йдемо далі рубати дрова. Де там хаща? Того бока. А, я си можу насадити хащу тут. Тут доста файно. Тільки косиць никайте. Кампець. Я не знав. Саме чічашне місто, яке я бачив. Тут щось страшне. Там є угля. Ну, в принципі, я можу із дерева чинити, айбо. Добре. Хотілося ми йти рубати далі дерево. На пісковиць. Що? Пісковиць від піска немає розлуку, просто. А, уж він це не сипле, кіть його краснувати на потолок. Порозумів. Айно. Пісок простий так. О, угля, класно. Пісок простий, сиплеся гет. І все помню. Ну. Тільки повно конів туй. А на коня треба сідло, ні? Убогу взяти. Я си так тямлю. Йой. Я сяк буду довго рубати дерева. Безплатний угіль. Не мусить листя рвати, воно самое пропадати. Ні, там я, що на тому серверу баю, то воно там самое не пропадає. То я мушу зачищати.
бо було файно. Воно не файно, пак, і так листя самое просто в воздусі висить. Що то за робота? Капець, тут повно угля. Класно. Никити, це золота жила такої. Ще дали подумнув. Капець. Це мене щось... Я точно нормальну тяжкість поклав, а не легку. Точно нормальну вклав. Тільки той угля. Почекати мало треба, воно далі самою впаде. А, ож за листя? Коза що, русин за угля? Захащу. Перво я захащу. Ти, Ники, ходивим, садивим дуби, не? Ні, туй сього угля, я ти кажу. Кіковня там було дас 5, та я тут поклав. 27! Ху, багачі сме! Хе-хе! Ще си каміння на то-то навнадіємо. На що бись ми каміннях основали пак? Бургу. А, то корова, я се вже напудив. Ну. Імбасо, ош м'ясо їш? Що? А, ош, I'm back. Добре, я ся обстав без чекана. Або то був дерев'яний чекан. Тот не шкода. А, я взагалі за деревом ішов. А де ми хижа? Того бока озеро, ні? Ай, ну туйся учора вночі взривав тот. Ай, ну ту їм садив хащу. Треба якось запоминати карту. Аж десь ми. Там великий берег. Туй косички. Повно конів. Файно туй, що би сте не казали. Лиш помало дерев. Туди може майт хащі піду. Там що, берези? Ай, ну. Дуся натягну. Ну, дуби з березами. Пчола! Никайте, пчоли! Все, я хочу з пчолами ся тусувати. Пой сюди. Пчулко. Десь я стратила. Десь пішла геть. Каміння на... Що? Каміння на падемент. Треба в польоту покласти сулаки з факлями. Малом тя не порозумів. Мнют цяпкат. Йой. Не вимастивимося. Ну добре. Вижу, пчолки зо мною цимбурувати раз не хотять. Ну не бай. А що? А я йшов за деревом, а у мене 4 дерева. Не фонтан. Кажете, аж самою впаде? Листя. Бо в мене там не впадало. Попробуємо. На тому, кажу вам, на тому серверові, то в мене було цікаво, ось кось прийде. Ой. Все, я так ступив. Кось прийде, а цяк зрубат дерево, а пак листя просто висить у воздусі. А цяк. А мене то так мерегує, так не мерфелить, я пак хожу то за ними в Шупітрову Вруню. Видите, не пропадать. А я листя б'ю, бо з нього пак скіпці падуть. А треба хащу висаджувати геть. Аби росло. Бо мені пак ще треба буде. Та й там деколи тут і яблука падуть. Яблука то добрі.
А ви вже бавили? Ну я почав бавити Владіку у новому світові. Ну, не ушу. Господичку. Появилося так перед мене. Не ушу новому світові, у своєму світові почав він бавити. Ось на локальному комп'ютерові я так ще ніде не пробував. Тепер йому перший раз попробував. «15 сихуня» КМК. Треба си вже хоч із каменя вчинити інструмент. Я далі з дерев'яного фейсу бігав. Скорота атаки 0,8, значить, аби один раз ударити, то треба 0,8 секунди, айно. Ой, там все вже вечоріє. Бо тот біг і в день. Як го? О, яблуко. Кріпер це як го, ні? Тот щось взрива. Мігаль читав тексти Мігальчиків за екологію. Мусай. Дерево стяв, дерево посадив. Все. Інчакся Інчакся не суктує. За собою захарив. Ой, сеся вже щось дуже темно. Треба бічи думі. Хоч, в принципі, в мене ще хижі не є, я можу заспати хоч де, мені треба лише постіль покласти. Постіль на благо я взяв із собою. Бо вже йду. Буду, як би то поїсти, обживати місто. Кріпери. Тут і кріпові є. Ха-ха. Туємся. Дубик посадив. Спиме. Так, много там пропустив. 15 позирачу. Пише. Та постільна й туй стоїть. Щось ми хотіли, значить, є у нас 21 дерев'яний камак. Угля сюди. Може то... Ага, хотів їм се інструмент якийсь учинити. Кам'яна фейса найбовня була запасна. Меч, видав би мися пригодив пак десь. Бо біг знає, що тут буде. А далі що? Що ми треба було ще? Чекан. На чекан треба 2 точки. Тобто сяк. І буде в нього чекан. Добре. Нове здобуття, новотина. Супер. Посадимося ту і косичку, бо в нього було файно вдома. Ну, парадно. Треба ми много каміння. Треба много каміння на падемент. Каміння много туй. Яка тяжкість? Павка середняк. М'ясо жарити, та й у мене пожарене. Раз мушу видайти, бо лишу стріму, бо мав файну статистику. Дуриш інтернет? Ні, я тому лиш радий. Так. О! Це то та мідь. Ну, нам каміння і так май треба геміть. Поки тісь ми вже тут, то най буде. Там із неї не дуже много чого може чинити інтересного. І се нямай змеригувало було, ож на шилияку серсаму та треба то желізо, а з міді чинити не мож. Такий реалізм не дуже сильний. Ну ж фундамент. $35. Або мені много треба, видав. Юй, а то мож домак по-файному вчинити, то мож не просто з цього бургучака, його мож перепалити на нормальний камінь, ні? Та з нормального каміння такого вчинити. То буде сила. Так видав і вчинь.
Здоровий політушка. Та никай, создав свій маленький світ, та буду никати, як у ньому все жиє. Вже пережив одну ніч успішно. Даже дві ночі пережив. Та мав файний план, де буду класти свою хижу. Там таке маленьке озеро. Не синевір, но доста файне. Юй, я тобі кажу, у мене такий файний світ. У мене тільки косиць кругом хижі, ти б видів. Дораз. Видав ми доста каміння. Зроби пак... я хочу якраз тигли начинити. Не просто каміння, а й тигли, бо був такий фундамент типний. Зробити сервак. Я ся в тому, чесно, сильно не розумів. Я вже бавив маленько на одному серверові, на руснацькому. Там у нього є якась хижа. Кіть у тебе щось є, та я бися може пак закапчав, та можемо пак учинити гіби общий стрім якийсь. Або раз хочу учинити якусь інтродукцію, хочу указати людям, що тут є, та на то хотів їм сам забавити. Ой. Та й все, та й не є в нього вже чекана, треба йти. Лакомлються на вавку. Та я то й не причу. Йой, який файний кінь! Вау, никайте. Класний. Йой. Падати ми б не хотів. О, коні люблять яблука. Хоч? Візьми ябко. Єй, з'їв яблуко! Кіність! Вода якась. Так, у мене ся кінчив тот. А що м хотів? Хотів їм перепалити каміння. Хотів їм перепалити каміння, аби пак цегля було. Бо видав, треба ми буде ще один шпор. Ага, ти вже бавиш на сервері у чувака. Можемо залетіти, я там вже розвинути, ясно. А це то, де ти мені вказував, де у тебе там мільярд ферм, та й всякое такое. Айно. А що м хотів? Мідь переплавити. Якся там лада чинить? Ага, це тут шпорне їдіння, буділка. Образ можу учинити, в мене ще хижі не є. О, лада. А, треба більше дощок. Всяк най буде. Всяк ся лада велика чинить. Ні? Будемо тут складувати вшитко, що нам на хосен. Пісок, вовна. Треба нам було чекан новий. Тот у нас я поламав. Та чинимо нараз віддав хоч 2. Жішмарія. Фурт мало вать того, вать сього. Значить, кам'яний чекан ще один. Може нам треба лопату. Може нам пак треба буде й лопату. Самостріл. Напиновий гак. А як це чинить напиновий гак? Подойма. Гомбик. Ватра душ. Та мені би хоч просто учинити. А що треба на ватру просто? Угля. Сулак. Та й тичку. Ну, а що в нього не є? Тичка в нього не є. Сяк. То тепер можу се ватру учинити, ні? І так не можу. Угля в нього не є. Дайте мені одно угля. Найсе вчиню ватру. Ура! У мене буде ватра. А де би її класти? Коротше, я щось не по плану йду. Мені раз ватру не треба, паки десь покладу. А, то був твій світ. А тепер там на сервері у тебе теж много ферм. Добре. Так, де там у нас сонце? Ще мало часу. Йду ще накоплю мало каміння. Може, да, що найду інтересне.
Я тому коньові давав яблуко. Єй, в мене є свій цімборкінь. Той тільки по соняку. Там на тому сервері, де бавив, та по соняк їм знайшов дуже нескоро. Дуже його мало було. Та привезли ми його туди, де живемо. По соняк була така диковинка. А tu його блуди такий. Ну. Тут маленько ма інтересного в тому Domkeeper. То щось ми бавили на предыдущому стрімові. Там копання теж було много, або не було ніякого строєння, фактично, лише копання. Що треба? Блок, дощки, ти желізо, інно? То ти за що кажеш? А, на гак. На гак треба блок, дощки, ти желізо, інно. А тот на пиновий гак лиш... На що він це? Лише на тот на самостріл? Ти більш не на що? Де можеш достати так любу? І це офіційний переклад додали. Не хоч що. І це ти заходиш некий уштімовання бавки, язик, і тут у тебе буде руснацький Подкарпаття. Ну, і це не якийсь ресурс пак, і це не якої магії, і це просто уже офіційно у бавці є руснацьке тлумачення. Можеш обновитися, кіть у тебе не обновлена версія, ти й будеш мати. Здоровля кубічним. Здоровля, Женю. На пиновий гакут самостріловий, і се айно, і се чувим. Йой, там уже видав вечір дораз. Уже ся темніє. Ні? Потихайся зміркат. Йой. Де у нас буде хижа? Раз ся орієнтую лиш по тим, по диням. Йо, це буде довго. Ще кіть сюди бись ми зарядили. А тут нам треба більше угля. Тобто нам треба ще один шпор класти. А у цей шпор нам теж треба позичити мало угля. Убись ми чинили собі ще дерев'яної угля. Все, йдемо спати. Йдемо спати. А, у тебе ніякої версії не є раз. Не тратити на... Ну, пак я знав, що мідь не на що сильно... А, мідь... Знаєш, на що треба мідь? На кукер. О, не ките. А! Нове здобуття. Найся зачне водаска. Все, в мене є погнилое м'ясо. Хто б міг подумати? Це велика удача, в мене є погнилое м'ясо. Лишу видав вдома. Нащо мені з собою? Мідний удливок треба мені буде... Тут є кукер, ну, та я завжди й кажу. Так, туйся і се чинить, туйся теж палитися, а туйся чинить угля дерев'яное. Я листя розламую, бо із нього часто падуть яблука, із нього падуть тички. Не хоч що, із нього падуть тички. Та й скіпці нові, а то дуже важно. У мене тичок 5. Я що, на них буду кільтувати дощки? Нащо кіть мож? Видите, опа, ще точки вже в мене 7. Ото все на хосен, ви не розумієтеся. То все треба. Воно все в природі, видите, є.
Так, садити нове. Треба би заїсти. Файно. Лиш уже в мене єдиний є. Так. Допеклося. Так, уй. Дальше класти. Все сюди. Ну, то там у нього вже доста каміння буде. 2 по 64 ся напалює. То доста много. Дужче мало накоплю. Свиней порубати. Ти можеш просто зрубати дерево і воно впаде. Айно, я можу просто зрубати дерево і воно впаде. Айбо там у листьові гонне бути туті, віддивись. Точки, яблука, скіпці, воно все на хосен, воно все на хосен. Воно все ся у газдівстві пригодить. Так. Свини порубати теж треба пак буде. Бо було що їсти. А ви бавите Майнкрафт? А ну напишіть, ко не бавить Майнкрафт. Кому стало інтересно просто з позад мого анонса. Бо тут може суд пода, котрі з того сервера, де я бавлю, а других не буду знати. А я си вчинив запасний чекан. Скорота атаки 1 і 2. І це гиби добрі. Після мого відео і ти собі скачеш, ясно. Знаєте, ну, я, так і многі другі люди, за Майнкрафт почти ніч не знав. Воно мені все було якоюсь такою дуже дітинською бавкою. Думаємо собі, пак, що там гонно бути інтересного? Графіка така ніяка, самі коцки. А пак... Аддикали ж, ну, коли хлопці казали, що ну, будемо то вмачити Майнкрафт, договорилися та подумаємо, ей, не боре, треба поникати, кіть там буде бесіда, то значить, уже є хоч такий, знаєте, маленький професіональний інтерес. Та скачав їм, і так не затягло, бо не біг, серйозно. Я там очей перві 23 дні не вилізав їм із бавки до теперка. Ну. Так. Пішов пити. Айно, добре. Іполітушка, дякую, що зайшовись. Я тепак напишу. Та треба буде якийсь такий стрім разом придумати. Бо воно оказалося дуже весело. Я за то просто не знав. Так, що нам пише м'ясо на горчиці? Що кажеш? А ти тепер на рибарській халупі? Ну та що, там рибу маєш? Там у нас колонії водопад фрасове... Фрасове гніздо. Там сі фурт зомбаки появляють. Так, я теж думав, що дитяче тепер захотілося поіграти. Воно деколи пробуджує такому інтерес. Та якраз за то і Юрко писав, як йому до Мак прийшла була ідея потовмачити Майнкрафт по-нашому. Він коли приходив до себе в село та видів, як дітваки бавлять. Та каже, а як би було файно, аби в них там у бавці мож було рубати дерево не лише топором, а й фейсом. Як би було файно мати в тому і нашу бесіду. І видиш, він ся в то запняв і дотягнув. І тут вже деревляна фейса. Деревляна фейса. У бавці Майнкрафт, яку бавлять мільйони людей. Я в шокові. Так, там ще не вечоріє, ні, ще мало пополудне. От лошонь прийшов, здоров! Давно тя не було, Ники, це буде мій коник. Я му вже єдно яблуко дав. Дам му ще єдно. Яблучко. Здоров, пой мені, пой маленький.
Ой, не бійся, тільки в мене є яблучко. Ай, з'їв яблуко, ура! Я погодував коня. Боже, яке щастя, я погодував коня у бабці. Все, наладив. Тепер ми з ним цим борове. На місцість? Фосо. Прийшов дежурити, ні? Так, щеся не вечоріє, ні. Я там бурговчака мав до блуду. О, туйся допекло. Супер. В мене ще й уровень ся підняв. Уже можу чинити цигля, гомбики, пластини якісь. Кладемо далі напікатися. Туйся почти допікат. Туйся угля. Чинить. Угля кладемо сюди. Щось ми хотіли. Далі, треба нам дерева ще. Того каміння, що там є, видав нам досить. Ого, никайте, який дуб файний виріс там. Добре, того каміння, що в нас там є, має бути достав, би покласти нормальний фундамент. А стіни, видав, учинимо з дерева. Стіни вчинимо з дерева. Там у нас є пісок. Пісок може буде наплавити на скло. Та будуть возори. Що у тебе там за скін? Йой, ніч мені каже, я не знав, звідки він це той появив. Я просто почав бавку самому, свій світ. Я вам ся так признав по секрету, я ще не купив Майнкрафт. Та я на тим раз контроля не мав, який у мене скін. Ну, я то якось положу. А ця моделька тут вже була. Що, няшний мегаль, що вам ся не любить? Це дуже поранний. Так. Ну і це ісповідь. Ну, пак. Знаєш, треба бути чесними з людьми. Так, є в мене запасна кам'яна фейса. Ей, не боре, кам'янувся намного майщиковно рубати. Так, садимо заміну, бо треба возрождати Карпати. Тут посадимо. У мене тут підводний басейн. Желізо! Це желізо! Я впознав желізо, і це желізо! Класно! Там ще желізо! Йой, треба дихати. Там ще желізо! Що? Кіть будеш на вшитких стрімах убиратися, то не будемо проти. Ож кітсякся буду на вшитких стрімах убирати. Все, лиш 2 желіза. Ну теж не пірло. Я й не знав, що таке говно бити. Просто у болоті під землею. Кампець. Так, там щось змірка дуже. Ну, направду. Тут що допеклося каміння, кладемо ще. Та й видав доста буде. 3 по 64, то ну, дуже ні в року. 3 по 64, то дуже ні в року буде. Так. Все раз туди откладемо. Желізну руду теж пак поплавимо. Та й йдемо раз спати. Ну. Шутка за циганів incoming. Кіть стоїш на блокові під водою та не так помалі коплеш. І сам замітив, ну ж кіт на чомусь стоїш, та він має шиковно се копле. Під водою теж вроді аж плаваш, та ще має потихо. Кіть плавлеш, та дуже потихо се копле. Такий домак на ніч. Нам треба йти нарубати дерева. Може там яблука, да, які понаходимо. Так. Перебач. Мені треба м'ясо. Я пак буду голодний. Чотири м'яса в ній є. Раз, добрі. Дерева. Дерево.
Йдемо рубати. І березу можемо зрубати, на щось пригодиться. Ану, майнкрафтячі, котуйки є. Ви бавили Майнкрафт давно? Це він ся сильно поміняв з того часу. Бо тут якраз перше хтось писав, ось може було із якої вовни постіль учинити. А ще перед тим казали мені, ось домак не було по стилю у бавці. Як то фунгувало? Ну, мені це якось уповів був, і я пак си думав, а як тут люди переживали ніч, пак там уночі тут і фраси ходять. Даже коли ти їх сильно не боїш, та, ну, то просто напряжно, їх треба перебити, перечекати. Як ото фунгувало? Последній раз у 14-му году ви бавились? Треба би... Що? Юй, кіко там пишете. Ну, все, і це геноцид. Все нормально, там свини доста. Треба би хижу дайку довкола постелив, бо погані всяка не мішала. Та я якраз збирав ресурс на хижу. А последній раз в 14-му годові. Усю ігрі спокійно можеш пожаліти звірю, а ти ходиш убиваш. Пак... Я пак їх буду плодити, не бійся. Ти пчолка літала? Дикий ти там пчола? Плевет, пчолка, в мене є косиця. Поймери. Оба, ура! Я дав пчолі косицю. Закоплишся під землю і все буде добрі. Або як будеш знати, ось це вже день вонка, це ні? Кіт це закопати під землю та не видко. Так мож до пінзії сидіти під землю, чоловіче. Бавив йому у 2015-му перша версія 1.5. Ну то що там було? Епін постіль дуже давно додали. Ну, а сперед тим, як була постіль, та як ото фунгувало? Було не яблуко якое? Не. А, лишив за нього спавнив. Яблучко. Ну. Є годинка. А, пак, годинка, слухай. Годинка ото добрі, або кіть у тебе ще не є даже постели, та вид кіть у тебе буде годинка. На годинку кіть добрі тямлю треба, знаєш що? Золото. У мене раз лиш 2 дарабчики руди желіза. За золото ся то ще й не приказує. Мені того желіза раз не доста буде даже, я не знав на що. Є щось таке, що з 2 желіза можеш учинити. Хіба лопату. Що не дуже, не дуже раціонально, коротше, схоснувати желізо, котре я знайшов на лопату. А треба буде піти кругом того ще обкопати. Може там є ще дещо інтересне. Ай, бо туди і мобів була жменя. Пак якісь зомбаки вже були, ні? Костя мусив мочи вбити, бо інше якби не було ніякого, як би то поїсти, спортивного інтересу у бавці. Самостріл чинити того? Із того желіза. Ну, не знав. Може да, що моїх осенно я можу чинити ще. Так, ідемо вже рубати потихо. Ай, ну моби були. Ну, кажу, що все не просто так. Сидимо. Рубаємо. Може і березу стяти. Береза така дерев'яна, файна, світленька. Теж з неї щось файне може вчинити. Не лише з самого дуба все чинити, ні? Може і з берези дащо. Перестінки там якісь, я не знав. Ну, щось все придумати. О, ще одне яблуко, видите?
Уже два яблука знайшов сяк нараз на секунді, а ви кажете, нащо я тут і листя чищу? Бо з них паде много всякого хосенного. Що? Два желіза в то мечавать мотика. Не в то мені аж так сильно не треба, раз видав. З мечом куди я піду? Я той раз від хижі далеко не відходжу, бо я ся просто боу. Никита там мед цяпконить. Ти вже знав, де пчол знайти пак. Або убочинити пчоларі, то треба буде біжину, треба буде ще одну пчолу знайти. Їх можеш раз туй розмножити, а вже далі привезти. Коби була друга. Коби лиш була друга. Замість меча ліпше робити фейс, вона більше дамага наносить, но немає сплеша. Я не знав, що мені тут тепер майважно демедж, це сплеш. Мені раз майважна хижа. Бо без хижі, так, кіковня дерева. Значить, дубовий камак, 29. Ото много. А мені кіко треба. Я навіть не знав. Я ще єдно зокну. Сонце ще високо, час мав. Обом лиш пчолку, не дай біг, не кону. Вже 3 яблука, ви все видите? Та я колекціонер. Дзвоніть у фірму Коник, кажіть, що я у них конкурент. 4! Та я яблучний магнат. О, музика ся включила. Музику всі в бавці я люблю. Вона така дуже супокійна. Не аж просто розслаблять, а й такий блажить. І під цю музику рубати свиней. Ту-ту-ту-ту-ту. Добре, йдемо до мій потихо. Той собі хащу насадиме. По пути, убись ми так далеко не ходили другий раз. Курей мільйон. Боже, не покошено туйки. На, не кийте. О, знайшлись ми насіння. Щось ми знайшли насіння. Щось ми знайшли насіння. Косити вигодно, оказується. Добре, я хочу учинити повного всього за один раз, то так не буде. Йдемо до мій. Коли зробиш си ферму пшеничну, а вать крумплів посадиш, всі будуть файно жити. Ну, надіюся. Так, гінде день до блуду. Так, туйся допіксись камінь. Значить, цього ми маємо вже бути доста. Вже в мене 3 каміння. 3 стаки. Наплавимо се желізо, це ще теж доплавлює. Можемо ще дерев'яного угля продовжити собі чинити. Хоч маленько. Закить воно там є. Зараз це буде вечоріти. Поникаємо, що у нас по ресурсах. З цього начинити дощок. Коник щось порозумів. Ні? Айно, то я засі з яблучком. Хова. Йому се любить. Як його буде звати? Ану. Придумайте, як ми буде коня звати. Що ще не ніч? Чуйте. Придумайте, як може коня назвати.
А чому мішати їсти крумплі із свинячим м'ясом? Та ніч ми не мішати. Дораз свиняче м'ясо спечеме, та буде в нас. Камінь забрали, м'ясо поклали. Ну та що? Чинимо то. Кам'яної цегля, ні? Один. 2. 3, 4 буде. 3, 4. Кобила ямка. Що? Я вже не розумів, що ви там пишете. Яка кобила ямка? Це свій окремий кінь. А де є? Ну, ту є. Я вже подумав, що ви мій коня стратили. Хе! Кіність. Ха-ха. Класно. Так, ідемо класти фундамент. Хишка буде така невеличка. Досить буде. Або модна буде никати з такого з цегля. Всяк файно буде, ні? Скиня буде подимент. Октопус умер. Подарив мені тінтовий міщук. Я, в принципі, ніч не мав проти. Ласко файно ім'я. Ласко. Ласко мені ся любить. А що, є суд... суд у вас другий якийсь пропозейшн? Кітний ласко. Та який підвал? Я тебе прошу, туй вода. Туй вода, який підвал? Натече туди... Я півницю робити не буду. Хіба пак десь. Так. Значить, де в мене будуть двері? Двері в мене мають бути двойні. Та найби були видав ту із крайчику туди. А цяк, двойні двері. А сяк то. Ні? Тут ми має бути ще виход на то. Хочу собі таку якусь тераску, без неї можеш рибу і мати. Та десь тут має бути на неї виход. Ну, гістурнац айбо на воду. Чиниш собі окно там, кабаникати і в акваріум файно буде. Ні, я такої не хочу. Із кимака можеш робити сулаки, з котрих буде стояти череп. Що? Що? З кимака можеш робити сулаки, на котрих буде стояти череп. І це як то видиш, мало не порозумів. Всяк руно напроти. Сюди. Ні? Це не файно буде. Нормально буде. Так, тут треба озеро якесь вилишити на 2 видав. Оцяк. Та й тут може прозір якийсь маленький сякий. Тут будуть двері. А всього бока теж треба озер. Або кіть. Туди сяк. А тут туди лишимо сяк. О, сяк нормально буде? Нормально буде. Добре, тепер дощки. Дощки підуть... Йой. Ага, а я мало не подумав. Ну, то треба буде
піціцько пожертвувати. Сяк, сяк. Сяк буде. Так, двері. Яку висоту мають? 2, ні? Сяк, там прозорчик буде, та й двері. Та й тут буде вузір такий майвеликий. Що мені обстало при повнотих цигля? Бо треба буде з нього робити ще то-то. Так, висота 2. Значить, всяк може. Треба буде з нього робити, як це ото кличе? Гарадичі. Відкриваємося на комп'ютері чат окремо от етера. Бо якийсь ото вчинив. Я так не знав. Я так не знав, чоловіче. Так, озеро у ня там буде. Так. Сяк. Йой. Ага. Так, озеро. Ацяк. Ацяк. Добре. Ну, поранно. Файно. Треба ми тепер пороздумувати. Тут у мене будуть двері. Так. Дубові двері. Раз. Бо там у мене теж будуть двойні, то треба ми сяк. Ще у мене будуть запасні. Дубові двері у мене будуть туйка. Файно. Ану, нормально буде визирати. Доста файно буде визирати. Ні? Не піло, так. Кимакюня маленько. Треба, видав, ацяк горі тепер буде селемена накласти в одного бока і в другого. Треба ми ще піти порубати дров. Треба ми ще дров піти порубати. Йой. Це як це називати? Я не беру зайти до себе до хижі. Та й сюди двері. Запасні відкладемо в ладу. Хоба. Так, запасні відкладемо в ладу. Що ви там пишете? Кришу. Кришу з чого? Я кришу, видав, теж з дерева буду класти. Може з берези. Березовня, правда, дуже маленько ще. Так, щось я тут подопікало. Желізо, парада. Йой, кілько там желізося рецептів пооткривало. Можу си ножиці вчинити, кампець. Чашка вагова пластина мені се не треба. Туйся спекло м'ясо. М'ясо мені се любить. Туйся спіки ще угіль. Тут є, тут ще доста угля. Добре, раз покладемо в ладу то, що нам не треба. Ватру я видав на стріху покладу. І з цього мені треба ще вчинити собі гарадичі сюди та й у другого бока видав. У другого бока міркую ож авать. Як у ня буде то? У то видав буде над водою. Та тут навіть не треба гарадичі класти. Та доста ми один комплект гарадич там. Я собі думав, що ти собі купив Майнкрафт. Ще ні, пак другий раз. Я не встигав все за шором. Я не був готовий до такому. А що б хотів чинити? Градич. Йой, кілько всього тут можеш. Кілько всього можеш чинити, на що в мене не доста желіза. Шишакой оні з 5000 чинить, кампець. Блок желіза 9. Відро 3. Ну, у мене 2. Лодька. Дубову лодьку можете вчинити, мені раз нікуди плавати. Стіл на ковання.
каміньорізач. Або там треба желізо. Ні, я не буду кільтувати. Повно всього можу чинити. Тивчир. Желізо та й лада. О, громотвод. І це мені треба буде пак. Так, а я си тепер що хотів чинити? Ланс мені точно не треба. Хотів градичі чинити. Всякі. Йой, там уже ніч. Никайте, я з вами загородив, кажу. Загородивимося з вами, ні? Ой. Постіль не втікай. Йдемо вже до хижі спати, по-людськи. Стріхи ще не є, айбо хоч не вонка. Парада! Чиниш ножиці, ріжеш соти та й чиниш сиулик. І це план. Айбо маленько ми шкода, бо в мене лише 2 желіза. Я би, може, ще маленько пут назбирав. Так, туйся ніч не пече. І це можеш розтовкти та забрати до хижі. Хоч один шпор. А, я з одного шпора вчинив собі наїдіння такий файний. Цяким хотів то. Оп, та й нормально все заходить до хижі. О, а можете вчинити ще гарадичі на другий етаж. Так, сюди і дгорі. Мені і так треба буде кудись гарадичі вести та видав виціть в двері єдні другі, а поки цяк горі. Так видав і вчинь. Бо і так у нього много всього. Много у нього всього є. 8, то всього у мене 10. Нормально. Видав буде доста. Значить, сяк. А далі, пусть той раз не парує. Далі, як би то вчинити? Або сюди пак виходити. То видав, тут треба. Я знаю, як то вчинити. То мені видав, тут треба і все покласти. А цяк, тиглу, а в одній усього боку цяк горі буде. А цяк би міг від горі класти. Сюди. Може не так естетично хотіло бися, або ефективно. І буде у нього другий етаж. Якраз руненько ми зайшло. Найсе. Та й ацяк. А туйки селеми навержу. У одного бока, у другого. Та й руно за ними стріхавня буде. Ну, не стріха, а й плафон. Чекани мечіси кам'яні можеш чинити, а ножиці лем желізні. А ними і вовну стричі можеш, хоч кілько з одної овечки. Ну, іпін не хоч кілько, а й то-то. Іпін не хоч кілько, аж унися теж кінчають, аж ножиці ся теж зношують. Або правду кажеш, аж чекан годиним се вчинити з дерева, а ножиці не годиним. Так, я знав, я си тут покладу шпор один та й другий. Один простий, а один на то-то. Як го? На ідіння. А ви ці такуй. А мені треба комено собі придумати. То в мене комено, я знав, як у мене то буде фунгувати. У мене туйки тако і буде комено. А цяк у мене попіля комена буде йти горі. Все, я знав, як я це вчиню. Мені треба від шпора, бо йшло комено до горі. Логічно, логічно. А цяк. Комено!
Поняли? Що? Я видів десь про русинський Майнкрафт сервер, що з ним? Чогось не на ньому. Бо хотів їм попробувати сам бавити. Я на тому серверові, можна так казати, тренувався перед цієї бавки. Щоб їм просто попитав, що таке Майнкрафт. Бо я Майнкрафт перед цим ніде не бавив. Та є там сервер, учинив його Петьо. Петра чи не будете знати, а кого буде знати, та тот молодець. Ну, та Петро то вшурив. Убись ми мали якось таке маленьке приватне місто, то все потестувати. Ну, а тепер у нього будуть два шпори, і от шпорів гиби йде коміно такої горі. Буде паранно. Так, тепер мені треба сесе. Селемена намітати. Або мені їх треба за боком покласти. Або їх мало, у мене лише 14. То 2, 4, 6, 7 у одного бока, 7 у другого. А, мені треба утричі більше. Утричі більше. Йой! Сем не планував. Ну, вже не піло, вже не піло. Так, занесемо до хижі ладу. То з неї треба раз усе забрати. Так, треба з неї раз усе забрати. Так. Файна буде хишка. Файна буде хишка. Мені ся вже любить. Значить, тут будуть шпори. А тут треба туди класти, видав. Тут буде лада у ня. Тут у ня буде лада. Тут шпори, то тут у мене буде така кухонька, видав. Покладу се тут столик, бо може було сидіти, каскувати. Сюди раз вимічу, що мені треба. Погниве м'ясо. Ватру я захуснув, я знав, куди ватра буде йти. Двері ми теж пак ще пригодять. Айно, тут Зегалиба в чатові се... Він зрихтував русинський Майнкрафт сервер. Там ми ся бавили вже. Ну, та що б хотів? Хотів їм іти рубати далі дрова. Треба се віддав ще вчинити запасну фейсу. Кам'яна фейса. Добре. Пішли ми. Було в нього яблуко, ще не було. Тогось ми стратили коня. Десь той був. Я вже і забув, як його хотів назвати. Ту є золотий. Може му найду яблуко. Раз самі скіпці. Так. Кілько годин там? Уже по обіді. Добрі. Низько бізюно хишку докладемо. А далі будемо бачити, як це будуть планувати стріми. Бо я мав дяку пострімити ще Майнкрафт. Просто оригінальний план у мене був такий, раз сам попробую, раз і себе, і вас ліпше познайомлю з тим, що таке Майнкрафт. Як це так стало, що Майнкрафтове є тлумачення по-русинськи. А вже далі укажу вам, щось ми там начудили на нашому сервері. Ну, ніч такого екстраординарного там не буде. Аби сте розуміли, на кілько по-русинськи яся одніс у тому серверові, у мене там салаш. Причому серйозно, у мене там просто салаш. Даже сме то. Даже сме... О, я знайшов яблуко, зараз даме коньові. Даже сме з Петром фіглювали, що треба зняти рекламу гостила того салаша. Бо я там учинив таку хишку. Ну, не я, ми з Олькою вчинили хижу тут. Там ми зрихтували на другому штокові гостьову комнату таку. І то в нас гостел салаш. Там загорода така.
загорода, де вівці та й кози живуть. Просто тільки у бавці кіз не є, та там самі вівці. Кампець, чесно, я нігде би не подумав, що мене Майнкрафт унцяк затягне. Така крута бавка насправді. Так, треба заїсти. Ми ся щось виголоніли. Так, заїли самі. Треба покормити коня. Бо кінь не годований, та не буде коханий. Пой, Ніки. Посідай. Ага. Не можна на нього ще сісти. Ну добре, не бай. Так. Ужеся потихо вечоріє, а ми насадимо ще дерев. Може буде стріху з берези, наприклад, так учинити. Бо вона була така світленька. Є який варіант. Є цапи, не сім відео, коли бавили. Водиться в горах, де є сніг. І це тепер серйозно? У той суд кози? Бо я лише овець відео. Ну, в принципі, я і не так много бавив Майнкрафту, бо казати, що я там все відео такий. Ну, раз я відео лише овець. Що, серйозно, суд кози? Горні цапи суд, кампець. Ото інтересно. Все, біжимо спати. У мене так темно. Це видав дочасно таке місто. Я си пак перекладу десь... Ось добавили недавно. Я си тут пак покладу столик, я буду спати на другому штокові. О, гінде горять. Горять зомбаки, йдемо з них гнилое м'ясо збирати. Кіть буде. Єй, гнилое м'ясо. Єно. А з другого? Не є ніч? Не є ніч. Ну там суд корови. Може буде одомашнити пак. І корови, і то і вівці. Або мені раз треба одомашнити хижу, бо в мене була хижа. Тут що таке? Може і тут желізо буде? Угіль. Угіль вижу, більш ніч не вижу. Там темно, мені страшно, я йду геть. Добавили, кажеш, горних цапів. Круто. Я там відео якось указував даже верблюдів на скріншотові. То правда? Тут уже верблюди всі в бавці. О, закімтуй. Де є? Мож класти пісок. Бося напікав. З піску буде скло, а з скла си вчинимо в озори. А нам треба дрова заготовляти. Білі медведі в арктичному біомові? Серйозно? Лишком відео. Було дуже весело відео їм лишку, як вона впала у воду. Та пробувала видня втікати, ну, плавлючи. Сигіняшна не вирвала видня втікти, а дуже ся бувала. Ну, я її не кину, не подумайте. Я лишку не обідав. Абсолютно. З такої домашньої худоби, да, якої... О, яйце. Із домашньої худоби вижу тут лише кури, свині, корови,
вівці, а з тими кюзлами, з цапами, яка там ситуація? Що вони чинять вдома? Що вони лише на м'ясо, чи на... Це з них молоко можеш теж брати, бо з овець, наприклад, молоко доїти не можеш, лише з коров, так знав. Юй, та тут десь має бути село недалеко, ні? Треба буде піти пак глядати. Тут мав бути села з людьми. Яблуко. Медведі і ти видів. Виділи ми медведів? Я не помню. Видів вовків у тому у хащі, а медведів не помню. Кампець. Це білих медведів. Бо я туди у сніжний біом почти не заходив. Там просто було не так інтересно. Труськи там бігають. Труськи бігають. Айно. Це точно помню. А медведів не помню. Так, садиме. Що зрубали, то посадили. Яйця повозбірували. Так, кілько у нього вже? 37. 37, а чи має бути нормально, бим вер туди та й сюди. Мало би бути. Ну. Так, раз ідемо коникове даме їсти. Мися з ним уже цим буруємо. Вже одня не втікат, лише голову помахав. Що? Це так і в тому мемові. Вшитки ми антифашисти, доки не зайдемо в село Майнкрафту. Малом не поняв. Но жив там циганчуки, що вони нормальні такі. Майнкрафтові селяни май інтересні. Так. Добре. Я придумав, як я то вчиню. Убому то у бока міг покласти. А цяк. Цяк. І ой, це мало не планував, но нормально. Не досягав. Та в другого бока піду раз. О! Получилося! Ура! Ну, та й сюди. То фраса. Не сяк. Сяк. О, я у воду упав. Класно. Я ся не вдарив. Циганчука не євреї. А от кізав, я їх не звідав. Вони такі маленько... Маленько загорівші, або доста добродушні люди. З ними ся токмити можеш нормально. Сяк. Та й усього бока має йти. Айно, добре. Так. Руненько. Никайте. Ні, не руненько. Єден ще хобіт. Руненько, чуєте? Що кажу? Ей, мудурно, никайте, гінде ми хобіти ще єден усього бока. Убо так файненько, знаєте, стриміло у кожного бока селемено. Ож і виціть. Ну, тут, правда, не видко. Не дуже видко, бо все. Йой. І з цього боку. А з того боку є, не є. О, здоровлічко, Мішу. Ми низько бавимо баню майстровання. Майструємо туйка. Це що? Ой, це то та глина. Грудка глина. Я так знав, її можеш перепалювати на тигли.
Тут такого ще повно. А я раз найхижу докладу. Занимаюся дурницю. Чим щось увижу, нараз мені то інтересно. Я туди біжу. Так, тут у мене вже випалило скло. Скла може буде вчинити то. Пакову зорив начиню. Раз откладу. Раз ми треба ще пару кимаків. Сись шкоду, сись не буду рубати, сись іду порублю. Чуй, може 1,5 години бавимо? Кампець як часу тікат. 1,5 години. І це все, що я встиг зробити за 1,5 години. Ганьба сміх. Треба би по піляхижі потихо планувати якесь газдівство. Там город чинити. Зася музика зачинати. О, яблуко. Із цього, із посонячника можеш посоняк чинити. Не знаєте? Аватюлі. Може, будеш там пожарити яйця на олові. Або не намасти. Не знаєте, як це фунгує? Бо я той подакотрі комбінації вже гиби позапоминав. Наприклад, що затямив? Гінде є диня, гінде є тростина, із тростини береться цукор, із дині, із цукру та й із яйця має чинитися диньовий колач. Пам'ять? Так, тут не покошено, так не сесе мерфелить ця висока трава. Ой, я не хотів. Ну, колачі май по тому будемо чинити. Раз нам треба хижу докласти. Ну, з котрого бока ми хибіло селемено, з того, не? А це вже і вечоріє, треба би йти спати. О, сяк. Ану. Ану, нормально? Нормально. Там такий плафон ученю, а другий етаж буде такий у стрісі. На масти? Ну, на чому ти смажиш? Це на олайові, це на масти? Бо я тепер послідній час на масти. Зрана, наприклад, низько яким си смажив яйця. Взяв їм солонину, нарізкав їм, верим на фандлі, кубися з неї натопила масть, і на масти жарив їм яйця. Так, ми заїли, тепер йдемо коника нагодуємо. Де є? Так і ще й не придумав, як його буде звати. М'ясо на горчиці писав, що на його буде звати Ласко. В принципі, не пілує мене. Ням-ням-ням-ням-ням. Він не покошено. Ну, повно файних косиць. Добре. Учинимо плафон із цих дощок. І це в нас буде тот. Це в нас кам'яно буде. А цяк. Йой. Добре, що пам'ять на пості. Ого, я й не знав, що так може. Ану. Не попавим попостили. Ура! Можеш підскакувати на постели. Що? Май файно жарити крумплі на маслові. О, слухай, то в мене тільки грошей не є, чоловік, щоб крумплі на маслові жарити. Я булі жарю на масти, а вать на олайові. М'ясо на гірчиці дуже люблять солонину. Я ти не просто оповім, я ти заспівав.
Я так люблю солонину, таку й малу дітину, гей-я-ой. Так і люблю цюлювати, гей-я-гоя. Так і люблю цюлювати, спілтицю вся обнимати, гей-я-гой. Солонину кіть не вижу, гей-я-гоя. Солонину кіть не вижу, не указуй біля вину, гей-я-гой. Ну, та й другі такі інтересні сміхи. О, яблучко. Ласко буде радий. А нащо я далі січу дуби, кіть мені треба березу. Я хотів стріху класти з берези так. Я тут у спійонку думав. Упознаєш уже Ісю? Так. Стріха у нас плафон у нас буде з дуба. А стріху хотів їм чинити із того. Із берези. Сяк. Туй видав і не покладу більше. Цяк, ні? Це покладу ще сьогодні. Ні. Треба забрати. Цяк. Ну то що, туйня комено, і сим, туйня буде сидіти, спати буду на другому штокові. Так, і нараз си понесу туди постіль. Ще не знав, де буду спати. Найраз тут стоїть. Відповісти того тіктокові. Ну, та й добре ж хоч сяк прийшла на нього та популярність. Добре, а хотів їм березу. Берези он там. Фейса в ній є, та й добрі, та й давай. По пути поцімбруємося ще із ласком. Де є? Ласку! Десь. Тусь. Уже видня не втікати, видите? А. Ізів. Так, ідемо за березу. Є в нього 6, або того дуже мало. Мені треба... Даже не знав, кілько мені треба. Бум учинив стріху із берези. Повно мені треба буде. Так, йдемо рубати. Яйця, по ходу діла, назбираємо. Може ще по пути дерев насадити. Бо за ними пак не треба було так далеко ходити. Туй кіть руняти сесе із тим сервером, на котрому бавив, та туй просто рай. Худоба. Желізо подо мною нараз було. Щось туй. Просто яма. Туй все. І косиці, і посоняк, і диніми попіля хижі нараз. Парада, туй так файно. Найся не приказує. Серйозно. О, скипець березу, треба се буде біля хижі майблизько посадити. Бо в нього там теж була. О, ще одна. Твої з Коломийки суть народні кленоти. А що таке кленоти? Ош, ну, ге символ? Добрім тя порозумів. Щось таке, ге символ народовий. Кленоти, ну, це має бути воно, ні?
Це видав май неінтересна частина цього геймплея, як я просто ходжу і обрубу листя із дерев. Розказуйте дещо. Як прийшла ваша нинішня субота? Я ся дуже лінував, я ніч такого аж дуже хосенного не вчинив. Мав трудний тиждень. Та низькимся відлежав, доким лиш міг, дотим лежав на постелі і не вставав. Так, уже в мене 5 скіпців, супер, це все от садеме так і було. Як це каже? Дерево стяв, дерево посадив. Я руно сись принцип держу. Так, 16 у мене сього, або 16, ото ніч. Треба нам далі рубати. Доста продуктивно. А що зчинив такого файного? Намалював ми скін, котрий сатуй не захоснував, не знав чого. А, ти видав не був із зачатку стріма. Никай. Никай. Цікаєм туй, коротше. Ви то видите? Ви їх видите? Там суд. Паскудоти тут із самострілами. Треба від них десь утікати. Мені ся нічим бити. Я їх не поберу убити. Видко їх? Вони десь у того боку вправо пішли. Там суд. У відділення? Надіюся, уж нет. Так, я йду далі рубати берези. Будуся творити уж... не я їх не видів, не вони мене. Так, клинот то цінність. Ну пак... Ну, цінність, айбо при тому... Ні, я тебе порозумів. Є таке, айбо... Є ще таке, гібо, геральдичне поняття, клейнод, ні? Чув дако за таке? Не воно бути, ось я лише один таке чув. Ось клейноди, то гіб символи власти, щось таке. Йой, то вже дораз вечір. Треба втікати домі спати. Там тут і бандити паскудні. Знаєте, як вони кажуть? Ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха! А цікі. Ха-ха! Килавці, ні, найбися навчили говорити раз. Там суд ще? Не вижу їх. Та й добрі, тікаємо. Тікаємо від хижі. Буду мати берези близько май дома. Піску ще достає, може буде скла наплавити. Парадне дуже місто. Усі ресурси, що мені треба, таку й примінні. Не видко їх? Фух, не знав. Айно, клейноди, ото символи власти у козаків. Та мені ся видить не лиш у козаків. О, гінде моє погнилоє м'ясо біжить. А! Йой, сам маленько не продумав, но не бай. Не вбив його. Я в нього не попав. Добре, у мене 29 березових кимаків. Поникаємо кілько з того можу чинити дощок.
Значить, буде один стак на 64, та ще дасть пів стака, ні? 52. Або всього і так мало. Всього і так мало. Треба ще. Треба ще, насадиме туйка ще берез. Туйка іну палиме, десь недалеко від хижі. Хай, бо якимся розминув з тими бандитами, ні? Так. То там не вони? Ні, то там корова. То там корова, добре. Так, та що туди? У мене 64 та 52. Треба на стріху мені такої градичі чинити. Пфі, ну, доста затратно по ресурсам такое чинити. Значить, стріху сигіняш не здихати. Висрав у мого бока сими. Пук. Все розсушиткам, буду мусити зачаток никати на ютубі. Будеш. Я ти повтор викладу. Не бійся нич. Ну, кіті сюжет туй та ники. У нас тут буде хишка. Ацяка, поклавимся, коротше, фундамент із кам'яного цигля. Далі стіна із дубових дощок. Далі веримо цяк дубові камаки в одного бока та й у другого. Та буду класти з берези стріху, таку світленьку, файненьку, аби було далеко видко. Бо я щось не дуже всю місцевість спознав. То бомся не загубив, не дай біг. Но, значить, тоді будемо мусити стяти цього дуба, та там щось друге покласти. Він файний, я його просто посажу маленько маю бока. Я їх тут і так уже насадив немало. Та мені не буде ганьба, ж я... я щось дуже голодний. Ну. Кажу, не буде мені ганьба, ж я просто кічу дерево, бо... Ну. А ці, що видите, туйки, все я насадив. Що? Я низько був за дідом, мамкою і за сестрою на гробах запалити свічку. То теоретично і я би мав учинити, айбо видиш не пішов він. Бо я від кушниці доста далеко. А за тих, ко за границю, так і найніч не кажу. Є у нас такий звик, така сохта. Но не усім усе виходить. Добре. Так, всього не туйки туди, посадимо його ацяк, бо у нас було місто на хижу. Так. Ну та що? Йдемо тут у стріху класти. Ацяк, убомися й мило. Йой. Все мені не треба. Ацяк. Всяк файно буде. Лиш треба ми туту помочну глину визбирати, гет. А ведь накопати нової. У мене десь і лопата ще була, ні? Треба більше глини з собою носити. Ну, не глина, а цієї землі. Що, не досягав? Не досягав.
Це було деякої хибашнє тлумачення, аж це не знаходились ми хиби, та чи раз. Раз і ніч такого не відео. А ну, може, узвуться люди. Може, даш чодаку відео такое. Ко не знає, а ну. Джукіч, то, коротше, основний ініціатор цього тлумачення. Аби сте знали уж, низько бавимо Майнкрафт, головне споза нього. Коби не він, я бися, може, цю бавку так нігде і не заінтересував. І то би була велика хиба, бо так мися любить що. А тут, слухайте, можеш все заруняти. Тут у нього один бити якийсь городик якраз. Все би навіть не похибіло. Ось городик, а загорода на худобу. Щось би могло бути. Щось би могло бути. Добре. Та йдемо за тим. Ну. Не досягав. Статися зверху покладу. За 2 дні ми прийшли до 340 кілометрів. І це там якісь те на ті меті уходили. Ну аж на гроби. Йо. Та дуже читаво, слухай. 300 кілометрів то не фігля. Якісь те тільки виходили. Це ви мотором. Бо я думав, що пішов би сте то не дали. Та де? Пішов би сте то не дали. Ви мотором йшли, ні? Йой. Ну, Кітім уже впав. Та визбирав землю. Ай-ай, мотором. Ну, та я думався. 340 кілометрів за 2 дні. То читаво. То подакотрий мотор не потягне, знаєш. У мене тут двері тут. Класно. Супер. Так, парадно. Ану, розказуйте, як вися зознамили з Майнкрафтом до Mac? Бо, видите, я вам перше вже розказував історію, що я собі все думав, що якась така не дуже понятна, примітивна бавка, і секрет її популярності був мені таким таїмством. Коміж знати, що усе сяку берне. Та мені фактично Майнкрафт відкрився з моменту тлумачення Майнкрафта по-русинськи. Доти не знав їм за таке діло. Так, тут мені треба ще тут один, а навіть 2 куси цього бургової городини. То ще дораз вже буде зміркати. Так. І всього бока треба потихо чинити. Ну, ясне діло, яким розказав, що буду бавити Майнкрафт, та зачали мені казати, ну, йой, та там, то построїш сесе, вчини то, вчини сяк, вчини то.
Подекотрі понуки були адекватні, подекотрі дуже чудні. Не буду вам усі розказувати. Із одного повіли мені аж, а ну, построй там модель Кремля та взривай. Я розумів, от якась яка ідея, або фігля в тому, аж якраз їм никав Адика стрім і політа, і він якраз все і робив. Він там строїв модель Кремля, а далі її взривав кожен день. У мене Цімборадос у 5-6 класі почав бавитись, як їм сюди знав. Ну, а як ото визирало? Як тобі була та бавка взагалі? Так, у мене ся то. Кінчат береза. Треба йти далі рубати. Всього мало. Всього такий домак мало. Дуже мало, то не прокалькулював. Я і половку ще не поклав. Та мені треба було такий цілий стак всього. Дораз такий цілий стак не дощок, а й Гарадич. Уже Гарадич. А, ні, це був цілий стак Гарадич. Значить, цілий стак кимаків. З того треба було починати. Так, значить, 3 будуть. Значить, буде ще один з одного бока, один з другого, а зверху, видав, буде просто дощка туди. Кіцяк. Ну. А та є в мене лопата. Що я ся мучу? З лопатою шиковно йде. Треба си затямити, що в мене є дрібна сирсама, з котрою ся можу чинити. Ну. Як я ся дізнав за Майнкрафт, уже знаєте. Так, у мене не є світла. Один туй факель. Один туй. Всі сюди заберу. Ой. Ой. Всі заберу, а покладу його на другим етажові. Раз ту і далі буде видко. Та що, іду далі рубати березу. На благо вже в мене є такий поприхижу. Ану, де повиростали? Єдна, друга, третя, четверта, файно. Так, ану, є в мене яблуко, не є. Нічим порадувати цього коника мого. У мене вже тут є свій кінь. Не знав у Юрку це відівесь. Мися з ним цімбруємо, я йому яблука ношу. Никакий файний. Никакий поранний. І не боятися, видиш, не втікат. Сідлавня, правда, ще не є. Та й не знав, коли буде з такими темпами. Ай, будь доброго, вже в мене почти готова хижа. Уже і виціть поранно визирати. Кінь дуже файний. Я сякого... У нас там на серверу я сякого не видів файного. Такий сідий, із чорними цятками такими. Дуже файний, дуже файний. Так, мені треба чи дас 3-4 берези стятив, бо в мене застало на то все, ні? Так. Посадити одну. Посадити другу. Йдемо далі. Ну, сі 3 зрубав, та чи й достами буде на стріху. Ну, там не лише стріха, там ще всякі детайли треба буде. Та волів мати з запасом. Кіця щось обстане та не пропаде. Так, це якраз обід. Часу маємо доста.
Що, туди в бавці половка ще не було із того, що є тепер. Новинку були двері. Двері було новинку, ну і це дуже серйозно. Якраз, ти то не застав, якраз була бесіда за постеліош. Як у бавці, то було до того, як додали постелі. Що челяник мав чинити уночі, закіть на вулиці фраси ходять. Ні? Як то було? Не заставись такий час. Кіть двері ще не було, туди та видав і з постелями було потяжко, ні? Домак ніякого бутора в хижі не було. Так, і це мені. Файно. Які файні каламарі генде плавлять. Дякую. І з цього, правда, яблука не падуть. І все шкода. Ай, бо теж треба би за собою захарити. Бо там ще його не бити точки. А стичок робиться серсама. Та й никайте, кілько скіпців. 5 скіпців ми впало. А значить що? Значить ми все ушитко засадимо березами. І сюди ну палеме. І сюди ну палеме. І домак у нас тут буде нова хаща. Так, кілько в нього вже є? 20. 20 визират доста немало, но ми ще все вчинимо. Зоткнемо. Ще сесює нугатиме. Пак-пак-пак. Копачку май скоро листя йде. У мене не є копачка з собою. Ай сем не знав. Дякую. Так, що кажеш, запирався челяник у бані на ніч та й копав, ніякого спочинку. Ясно, це було у ті часи, коли трудовий кодекс ще не фунгував. Айно, кілько челяникові слобідно робити, а кілько спочивати. Добре, треба се вчинити копачку, кіть каже, що ж не в листяма йде. Я ще ту й не робив мотику, та не знав. Уже мси виділив там місто, де в нього буде город, а вать загорода. З чим так аж дуже детально то не розпланував. Так, а ну, всьому визбирав. 26, ну 26 би ми мало застати на то все. Ідемо. Так. Капець, та я цілий час листя сесе рубав руками. Не знав йому, що то так має шиковно йде. Сив. Секов. Кам'яна копачка. Ну, будемо пробувати. А що б хотів чинити взагалі? Сесі. Березові гарадичі. Може, мені треба іпен з усього. Так, кіковня тут. Чекайте, там каламар умер. Треба встигнути забрати від нього міщук. Із тінтов. Так, добре, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добрі раху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це 14. 14 туди. 14, те ще 14. Потім
буде 28. 28 треба цих дощок. Рудненько. А, туйня вже били. Ха! Вже мене били. Ну, не бай. Нормально. Щеся пригодять. А, і треба мені цих із бургувчака на коміно. Ні, не з каміння, а іпен із бургувчака. Всяк. Може було, в принципі, із каміння, але я то вже не додумав. Вона у мене вже сяка йде. Сякое вже коміно, та най буде і далі такое. Сякое, горі. Так. Спати ще поскоро. Нам не треба спочивати, не. Любимо ми майструвати, гей. Любимо ми майструвати. Юй, а може туди... Кампець, у мене така ідея ся появила. Йой, так, сем маленько тут профітькав. Воно впало долі. Це взяло мися, не доникаємо. Значить, туйка тепер посередині мож веречі кимак, цякий, обтесаний. Кампець, там скелети із луками, а гінде паук. Йой, все, ні, я йду спати. Йду спати. Майтеся. Я так не бавлю. Ану. Погоріли? Ще ні, ще лиш горять. Ану, я їх попробую вибивати. Вони тепер вже горять на сонцеві. Та вони і так самі дораз умруть. О, сись умер. Кістка, супер. Там теж якось умер. Оп. А! Ха! Ура! Я то убив кріпера сам. Щось... Паук! Паук! Еть! Юй! Сись, злий там. Ой! Зато в нього вже є нитка. 2 нитки. О, а з нитки можеш чинити удицю, лук та ще всячину. Мені би заїсти дащо. Значить, прийшов час іти то-то. Так. Зараз. У мене є план. Що ми будемо чинити? Ми візьмемо цю чудо рослину. Учинимо з неї цукор. Та й будемо си диньові кулачі чинити. Первим ділом треба не забити ось. Треба будині посадити десь. Бо їх посадити треба на них викопати то-то.
Сякое єрьовання. Інтересне здобуття в мене. Так, у мене доста яєць, доста сього, та й цукру якраз. Я себе до розколочів напечу. Ну, та хочу, коротше, веречі там у середині кимак, а цякий гісисю би теж стирчав. Мені сьогодні буде файно. Ні? Мусить бути файно. Так. Значить, із цього можу чинити цукор. Далі яйце, цукор та й диня. Добрі? Добрі. Ура! Я варю їдіння. Той колач много дає. Яйця відкладемо, гнилое м'ясо відкладемо, і все відкладемо. О, може було таку й сіно посадити, кітіму тут вже. Це ще не вечір, ні? Це просто дощ паде. Таку і там, тут бо недалеко від води. Так. 3, 4, 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Якраз. Якраз насадились ми сіна, та будуть у нас пак хліби. Тут треба покосити. Нехай така у мене попіля хижі. Ноги бо двірця ще не є, бо якось прийшов так, у тебе в двірцове не покошено. Або і так не файно. Так не файно. Ну, та треба ми ще далі січі. Ага, кажуть. О, направду майщиковно. А яблука так само будуть падати. Надіюся, уж будуть. Кампець, та я й не знав, що це копачку так скоро йде. Йой, та я ся тільки мучив. Йой, це просто конець. Ну, кобим нараз знав, що так буде. Так, 14 довго, то треба ми всіх ні в року назбирати. Сяк. Ну. Де мене авто? Все вже десь у блуда пішов, я не той садив, я всього бока садив. Нитка. З нитки можеш чинити свічку, кіть будуть вощина. Або взяти вощину, треба ми тут і ножиці. Юрку, туїсь? У мене, коротше, яка дилема. У мене лише 2 желіза. Першим знайшов. Дуже ми Дуже ми повезло було, знайшов 2 желіза. Та мірку, що з нього чинити? Єдні ми кажуть, тож самостріл чинити. Другі ми кажуть чинити ножиці. Бо ножиці мушу се вчинити теж лише з желіза, айно. А з тими ножицями пак стану великим модним пчоларем. І не буду брехати, вся ідея мені ся любить. А ти що міркуєш? Маєш якісь другі задумки? Поламалася копачка, йдемо вчинимо мену. Все одно. Лук. А, треба 3 нитки, у мене лише 2. Луко то класно. Луко то класно. Я би си може ліпше лук учинив, гетот самостріл.
Мені причувати якесь гарчання. Це може ото. Це може отося мені лиш причувати. Не чули сте ніякої гарчання? Я просто вже напанікувався з-поза тих бандитів. Га-га, тут і там. У мене ще нічимся бити просто, що я буду чинити. Кітюни мені прийдуть та об'ють мене. Що кажеш, ножиці бізюну майна Хосе, найбо ліпше бом знайшов ще одно та змайструвався відро. Відро файне, ну. З відра можеш пити молока. Все раз має великий Хосен, який знав з відра. Тож із відрася п'є молока. Так, тут ще не все. Хотів їм класти то-то. Ватра є, сесе є, айбо треба ми було то-то. Прозір. А як визирати дубовий прозір? Нормально. О, там уже вечоріє потихо. Може зась не лягати нараз спати і почекати найся наспавнять тут і фраси. Бо ми лиш коня не кинули. Вони конів не кивають, ні? Не мали би. Так, на СС покласти СС, а далі... Та-да, в мене коміно, не кийте. Ха-ха, в мене коміно, якої файне. В мене коміно. Щит треба, там достайно желізо. Щит ото добра задумка. Щит ото добра задумка. Так. Там є паук. Паук ся появив. Ми йдемо спати, а далі йдемо об'ємо паука, і у нас буде 3 нитки, і ми се вчинимо лук. Іде ще один зомбак. Намся на нього свистати, нам треба паука. А де паук? Тут є. Та не двоє нараз. Я раз лише із пауком мав дякуся бити. Добре. А де нитка? Ну, це фінал. Де нитка? Не з того ніч не впало. Ну, кампець. Ясно. Ясно з вами, понятно. Добрі. Так, сюди як сяк. Сем не планував. Сем домак не планував. А як отуда тепер висадити? Боже, маємо бути ганьба перед моїми позирачами тепер. Всяк добрі буде.
так по-дурному упасти. Неявня ніч має легкого і з'їсти, лиш колачі. Неявня ніч до колачі. Тут зась то опасні маневри. А я сяк можу зробити. Ха! Надурив. Бо і так треба ще піцицько. А, цяк, добре. Все. Парада. Бульк. Рибочки, привет. Так. Що, серйозно, не є мені ніч такого заїсти? Просто яйце не можеш їсти, ні? Показати, що настроїв? Владіку немного. Немного, лиш хожу. Перший шток видівісь уже. Йой, перебачте. Перший шток із відео, а другий лиш у процесові. Видиш, лишим дошорив стріху, гіндивня коміно. Мало мися то не любить, там мали бути смерекові прозори, або я ще ані одну смереку на карті не відео. Як буде, та може поміняв. Бо мені ся любить, як я все зашорив. Тепер мені треба тут покласти перестінок такий, туйки, та й з другого бока. Та буде в мене там на другому штокові. Ні, тут перестінок із таким маленьким вузорчиком, і на другого бока теж такий вузор буде. Добре, значить, тут у мене є ще 6 кимаків, котрі можеш перечинити на дерев'яне угля. Тут, так і казав, він буде в мене столик. Тут, значить, буде столик, ні, а тут туди у другого бока диван. Цяк. Цяк се оточинити. От, чекайте. Де там? Городина із берези. Сяк. А далі мені треба то. Сесе. 2 штучки. Даже не 2, мені треба, щоб уся двері одобирали. Туди ще 2. Туди, та ще 2 туди. Цяк. І так буде 6 штук. Айно. Значить, тут ми собі кладемо, абося одобирали двері. Добре. Всяк уже має іпно. Так само пак туди. А тут будемо класти собі столик. Йой. Тут все покладемо столик. Мало міста. Треба, видав, там вилишити, а пак столик, а пак... Або туди ще не буде. Та туди лише цяк єден буде. Там мало міста, та сяк покладу, або буде лише з одного бока то. Сяк, ти готово. Ось можеш тут сісти. Ти никати в озеро. А тут можеш ладити їдіння, є місто, щось собі там походити. Тут лади можуть стояти, тут, наприклад, можу занести, бо в мене не було всього вонка, а от можу ще один даже вчинити варштаг. Сяк.
Повня став ще один у хижі, оскільки ми треба щось майструвати, то повня було. Ну, всяк не піло. Далі. Туйка. Це чинити перестінок із дубових дощок, це з березових. Видав, май світло, май файно буде з березових. Не? Значить, тут мені треба такий май цілий перестінок просто в озерчик лишити. І ой. В принципі, нормально. А цяк, сюди лиш кукати може буде. А туйки можеш лишити ацяк, то би було такий балкон. Що вчиню тут? Як це чинить городина? Ацяк. Оп. О, щоб не випасти оці, бо було файно видко озеро, там худобину. М'ясо на горчиці ще раз северну. Файно. Пою кажути, що в настрою. І це, з чим, правда, скло не клав у озеро. Ну, значить, сяк у нас буде визирати хишка. Юй, то не файно. То не файно, то мені треба перестінок чинити з дубових дощок. То йду геть забирати. Не никай. Раз не никай, йду геть забирати. Я думав, що май файно буде. Тут березова, то та не парує. Тут має бути дубова дощка. Не звідайте чом. Всяк має бути. Та й хибить ми ще й на дубова дощка. Кампець. Йдемо далі рубати дрова. Зато вже можемо собі розпланувати, де у нас буде постіль. Наприклад, туйка біля озера. Деколи, деколи то та книжка коло крафтоваря не була. Сися? Ож з рецептами? Ну, та віддав не було ж, деколи треба си було тямити. Ай, ну мусивись на пам'ять знати вшитко. Всяк собі розчистимо, тут у нас буде городець маленький якийсь. Вирівняємо отсяк. Порядок. О, ти собі можеш грядку вчинити. Якоїсь ідіння посадити. Або мушу ще йти дрова. Мігалю буду жити у сніжному біомові. А що там? А як там садити? Не думавись, от що будеш їсти? Так. Піску мені не треба. Я тут рецепт. Ось маєш ось сяк маєш закрито. Або я не помню їх. Я то не бавив ще давно, коли того не було. Я не можу тямити, як то було. Ага, тут треба копачку. Бой. Щось ми давно яблука не падали. Може то споза того ж копачку рубав, а не рукою. Гонов то бити.
Аж зато яблука не падуть. Або падуть ми і скіпці, і точки. Мали би падати і яблука, ні? Так. Що зрубав, то посадив. Семе раз не треба. Можеш з'їсти колач. У мене щось дуже мало здоров'я. А може, то яблучний завітяк спече з яблук. Зась копачка ся кінчила. Ну, це фінал. Та там ростеги має бути. Що росте? А, ось у сніжному біомові? Я не пробував нігде там у сніговинич садити, та не можу знати. Та золотося перезвідовував хіба. Бо сись Майнкрафт про мене ще докус новий. Я много чого не розумів, як фунгує. Як це там казало у тій цитаті? Ніч не понятно, але дуже інтересно. Так. Маленько дощок. Ну, сяк ліпше. Видите, сяк ліпше. Оно, коли там із верхами було з березових дощок, та никус не файно було. Ну, мені це ніч не любило. Сяк ліпше. Сяк ліпше. Так. Добре, тепер. Туй світло в нього буде. Туй туди мені треба. Та й туй ми ще треба. А не є в нього факлів більше. Сісь. Цяк. Тепер туй видкося, туй ми треба. На факлі ми треба то-то. Угля. Добре. Значить. Буду мати файно з запасом. 24. Треба звон теж все вчинити. Цяк. Бо було видко, штуйся жиє. Ну. Біля дверей і там, і там. Файненько. Так, тую шпоровий ніч. Можу вицід забрати. А от найра стоїть. О. Тінтовий міщук. Шуп. Уже в ньому много. Ідення, ага. Я теж перший раз буду в снігові. Я ще нігде у снігові то не жив, та не знав, як то фунгує. Так. Туйк мож єден із цього боку, та й буде. Нормально. 2 факлі нормально освічувати хижу. Сіми з собою не треба то дотягати. Пак придумав, що з ними чинити. Скло. Треба мені... Йой. Що чиню? Треба мені скла сіна чинити. 16 ми, може, навіть доста буде. Ану. Один возір 4, другий возір 4. Далі тут 2 маленькі. Та й тут 3. Парада, а тут без скла, тут такий відкритий балкончик. Студено, тут не буде файна погода така. Самому інтересно, бо до того лему у рівнині зелений вживим. Мало тя не порозумів. Ож ніякої зірки у тебе там не є, це що? Це хочу повісти, ож других бавлячів не є. Так, тут се теж можеш покласти ладу, інструменти всякі інтересні. Які можу інструменти вчинити? Кросна можу файні вчинити. У мене лише 2 сесі. У мене лише 2 нитки. Мені би треба ще нитки. Бо я хочу лук. Я хочу лук. Кросна то файно, я хочу лук. Так, грудка, глия.
Я знав, що з ним можу чинити. Де є? Сюди. А це сюди. Пушковий порох. Це по откладу. То щось я не хуснує. Стріла? Фотки мені стріли? А, тот скелет умирав. У зеленому біомові рівнинному лем живим. У снігові тепер буде перший раз. Ну, та ті сесі вже казав. Просто казав, що ж сам будеш. Та я мало не порозумів. Думаю, може то якось... Як то поїсти? Чуємо якийсь чудний звук. Може, ми ся причуло. Добре. Там десь тут ту глину бравим біля хижі. Туйка. Уже не є. Ще мало є. А лопати в ній не є. Лопата, лопата, лопата. Із каміння. Єдна, друга запасна. Так. Це було воно. Це було воно. Це було воно. Тепер його треба взяти. Це тут шутер. О, тепер буду годен тут і чинити. Так, раз треба закласти. Раз треба все закласти. Бо ми там не текло. Бо було файно, паранно. Сяк. А ми си накоплемо ще цього, як шутера. Тут є кремінь, з нього пакся чинять стріли. Я все файно тямлю. Стріли мені треба буде. Не писав, що ж будеш сам? А, ти написав самому інтересно. Та я подумав, що... Коротше, ми ся не допоняли маленько. Думаю, може буде ти інтересно, бо будеш сам бавити. Та самому інтересно, знаєш? Так. Так. Колачі з'їсти. Пофрештикували. А, це вже по обіді. Які пофрештикували? Пообідали. Так, ану. Никаємо на хижу. Що в нас вийшло? Хижа така доста не пюла. Май висока, гей широка. Ну то чи й не бай, ні? Що у нас є збоку? Нормально так. Тепер будемо чинити тут пристань на озеро, а далі там імняти рибу. Так, а ну з другого боку як визирати? З другого боку ще ліпше, бо то й коміно. Ко не любить коміно. Ну, а я там чиню тиглу, а з тигли буду чинити вон капець. Пецуня буде стояти, а чи й туй. Туйня буде стояти пец, там буду палити щось таке майчитове. Що можемо чинити? На стрілу мені ще треба перо. На щит мені треба лише одно желіза. Так, мені сьогодні я буду чинити видав щит. Треба ти буде попробувати, як бавити із напарником на голосую, бути і чатником, і на компанію на стріму складав. Так якраз не знав, це встиг і збив перше і Політушка на стрімові, предлагав таку колаборацію, бо він теж любить Майнкрафт бавити. Та він теж стрімить. Що ще не можеш спати? Може. Він теж стрімить, та можеся буде з ним скапчати. То цим борамі. Так, десь ми. Можемо ще вчинити одну ладу на всяке матерження, або май по тому. Так, треба вибрати собі ціль. Що чинимо? Нам треба сюди пристань чинити на рибарство,
Або на рибарство нам треба гудицю вчинити. Як це чинить гудиця? Добре. Я можу вчинитися тепер. Прошу тя, не клікай. Не порозумівам. Ож посильно клинцав у мишку. Я іншак не можу бавити. Хіба десь якось, не знаю, може перекладу мікрофон на другого бока. Ну. Це чинити удицю. Це чинити дещо друге. Я хочу лук. Я хочу лук, або на лук треба 3 нитки. Та видав раз удицю не будемо чинити. Майдо раз. Так. Тоді що ми чинимо? Що ми чинимо? Тут у нас суд березові градичі, дубові сесі. Нам би потихи треба якусь і худобу заводити. О, що у нас тут? Що? У нас потихеньки росте пшеничка. Файно. А тут у нас що? Никайте, виросла у нас динька. Посадили, забрали, супер. Все нам ся пригодить. Дуже чути клинцання. Треба си придумати, як кудись перекласти, може, тот мікрофон. Буду з тим мудрувати. Бо він у мене, направду, такої біля мишки недалеко стоїть. А що, чого ми майскоро нікого не вповіш? Є така біда. Воно в мене все так фунгувало, я нігде не знав. Тепер віда як маленька ганьба. Казалось уж дуже клинцать, но це фінал. Все. Ну, кампець. Все, я тепер не можу бавити. Що б хотів чинити? Можу з того чинити стріли, бо в мене не є лука. Бо в мене був лук, треба мені ще забивати пауків. Де тих пауків знаходити, не знав. Так, де сонце? Де сонце? Руно на полумне. Йдемо до того бока, не кеме, що там є. Може знайдемо дещо інтересне. Повно свини. Уже ми знайшли дещо інтересне. Йой. Тут можна було нормально все спустити. Ну. Фосо. Повно угля. Супер. Еть. Кампець. Несення вода. А ну, будемо тепер виціть виліз. Воу. Ого. Казаємо, що знайду дещо інтересне, і знайшов їм такий нараз.
Кату ямище. Так, треба і з'їсти колаж. Що в знайшов? 15 угля в ній є, було в ній дасть 2. 13 знайшов. Файно. Привикли всі. Ага, то не я клинцев, то там збоку чути. Окей, бо я клинцев. Ні? Це то збоку має чути. Та Молька теж бавить. Не я дурник. Що лише я сам бавити буду. Пишу теж збоку чути. Ну поклинцай, да, що я ніч не кивав. Ні? Та мені сюди то ж мене має чути, має бути Геольку. Я тебе маю сюди. Ну, та віддав. Все, мій кінь, а в мене яблука не є. Вона її має чути. Та де обіде? Не он бити. Серйозно? Я мишку нажимаю раз у 5 минут. Ну, раз у 10 секунд нажимаю. Айно. Ну, я не чекав який поворот, чесно. Так, мало покосити. Але у тебе якийсь дальнобойний мікрофон. Ай, ну в мене далеко беручий мікрофон, 100%. А в мене копачки не є. Треба все вчинити копачку, де ми ще досадимо мало хлібчика. Кам'яна копачка. Ту є. Ну, секое, видите? Ну, тепер найповідячий почути. Чуєш? Чи йдеш на кухню? Скажу, найповідячий не чую. Добре, добре. А ну тепер буде тест. Будете слухати це чути. Не знав, це мав дяку творити коломийка, чоловіче. Воно би йшло самое вже, кіть би воно було. Так мися видить. Воно б вже йшло самое. Так, мені треба ще цукру. Насадимо ще сього. Ну що, чути, як клинця? А ну, слухайте. Клинцай. Чути нащо, бо я ніч не чую. Мої руки туй. Чути? Не знав, я ніч не чую. А вони? Не знав, раз мені Нико ніч не пише. Значить, видав добрі. Коротше, проблема рішилася. Все спокійно. Все ще не вся досадить, лише біля води. Так. А що б взагалі хотів? Що йому того бока? Та й знайшов велику яму, знайшов йому угля. Бо мені би треба не угля, мені би треба пауків в ідеалі понаходити. А ведь село я можу токмитися з людьми. О, там ще. Будучий цукор. Іть. Не пливе одня. Та й там ще дині суд. Де сонце? Ага, вже вечоріє. Треба бися ладити думі. Де думі? Там думі. Недалеко.
Там озеро відкритий? Ні. Так, треба б відчидумі, айбо... І окіко там берез. Файно. А ну це стрічу пауків по пути. Бо яся аж надію ж стрічу. Так, Костя, будь добрий. Що чиниш? М? Лиш не ступай по клавіатурі. Дуже тя прошу. Йой-йой. Йой-йой. Йдемо десь усього бока. Став такої колодині, виділи з цього? Там є та й скелетися появляли, но це все фінал. А! А! Нет! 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 Капець скільки остуй. Ти... А! А! Не можете спати, коли близько монстри. Добре. Так, до хижі ми вони не зайду. Туди. Кітьони ми не зайдуть до хижі. Так, тут нагаздуємо собі. Чинимо собі ще диньовий колач. Хоч єден, убим заїв. А, треба ми яйце. Капець. Ей, бо в мене битка. Кріпер у тя шипить, я ся не розумію, це то у тебе, це в мене, видиш? Лайфхак, кить пуцкочити та й у момент падіння вдарити моба буде критичний удар. Вау, я це сікої не знав. А ну, пойте. Нормально. Так, у мене вже 10 уровень. Правда, ще нема у куди його кільтувати. Є! Все. Фух. Тільки ми їх вибивали за ніч. Там ще горять. Кампець, скільки їх там! Носисе фінал! А то ти з мою динюся телепортує, паскуда. Бо все їх тільки за одну ніч гонося наспавнити. Я в шокові. Це треба спати. Це треба спати. Два кріпери ходять, кампець. Треба їх убивати. А там тих тільки погоріло було. Ну, Сем не чекав. А! Ну, оба два кріпери. О! О! Желізо! Парада. Це найліпший результат, який міг бути. Так, раз ми тут наведемо порядок. Маленько захареме.
все лиш на Хосен. Все лиш на Хосен. Кітя, дякуючи цьому, ось єно сердечко одне забрало, знайшов 2 желіза, а там іще під ними гоно бити більше. Я би ся кожен раз робив. Ту є тот фіаловий. Вони ся теж вночі спавнять, хоч і звидкіть. Водки в нього тут все. Це тот приніс. Направду! Направду! І це тот, котрий телепортується. Як його звати? Чорний паскудота. То він із Деню у руках телепортувався там, пам'ятаєте, уночі. Уночі з вузора відко було. Не вночі, я зрана віддав. Так, тиглися допекли. З тиглами Майдорас розберу. Хотів їм ще... Так, кладемо дот желізо. Вже мені буде 4 желіза. Значить, можу вчинити ніжки. Та й можу вчинити щит. Айно. А далі що? А далі що? А що далі? Ніжком учинив, супер. Можу піти уликси зробити. Майдорас. Що б хотів домак? Можу ще один колач учинити. Треба би видав. Кіть ми вже приніс такий подарок. Це май зараз. Пушковий порох принесли ми. Семи раз не треба. Треба піти поникати туди. Треба піти поникати на того бока, там де горіли монстри. Може ся там дещо файне пообставало. Ендермен. Ну. Коротше, видите, украв десь туту Деню та приніс мені. О, гнилое м'ясо. Може ще щось буде. То їх тільки горіло, пам'ятаєте? Капець. Більш ніч не. О, там ще гнилое м'ясо. Там шутер. Яма. Яма з фрасами. Яма з усячином. Кіть туй довго тусити, та буде яма з фрасами 100%. Йой, треба з'їсти колач. Ти треба би ще колача. У мене не є. Йой, тот причал не знав, з чого буду чинити. Видав із дуба. Це що, самий коник? Угіль. Або більш ніч такого. Самий коник, сигняшний. У мене навіть не є яблука в бомти дав. Пак Майдорас. Ну, кампець, ця ніч була раз майстресова з усіх. Найся не приказує. Ніки те, що по собі лишили. Кампець. А я можу закласти.
Бо тут не було такого хаоса. О, хоч мало май порядок навів. Так, хотів їм ще по біля хижі щось тут посадити на грядочці, або не знав у що. Дика морква тут очей не росте. Динюня більш не є. Треба чекати, аби виросли. Пшениці раз мало. Всіх іще тут назбирало. Насажу. Так, тут доньки ростуть. Іду я видав робити пец. Бо їдіння насправді гонно стати проблемою. Може йти зарубати корову. А вать... Та я можу вже й то-то. Так що, там у мене є березовий плит. Я можу вже вчинити загороду і корову привезти. І це видав має раціональний варіант. Мигалю, у вас на... У вас на сервері віців сусідів. А, то не бай. Їх там до блуду. Вони... найси ходять, коротше. Так. Видав доста. Капуру треба вчинити. Інну. Добре, йдемо чинити загороду. Десь тут такою чинимо. Приведу всі корови. Що? Боже, кіко ти понаписував. Ендермен безцінно ходить по території, переміщується, іноді бере з собою який-небудь блок, потім може... поводиться нейтрально, так, проявляє агресію до гравця, якщо той буде побитий або подивиться ендермен. Ну, ось це я знав. Якщо гравець подивиться ендерменові в очі, він може видати гучний страшний крик, є таке. Якщо ви не вбили ендермена, а він не вбив вас, то через який час він заспокоїться, але почне переслідувати гравця, буде телепортуватися до нього. Було таке. Якщо в гравця на голові гарбуз, то ендермен не атакуватиме. Яким би чином гравець на нього не дивився. А як гарбуз на голові мати? З нього можу вчинити гиб шолом, да, який це що? Ну. Тут у нас буде загорода. Раз, 3, 4, 5, 6. Раз, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6. Нормально. Всяк. Не є насіння. Добре. Так, йдемо до спати, бо тут і не спати не варіант. Я ще не такий жива, боюся тут бити з тими всіма монстрами. Де там сонце заходить? Капець. Ей, бо сесе. Бавка. Найся не приказує. Так. Чинимо
Ага, у мене ще й яйця кінчаут. Треба йти за тими. Там мій кінь? Ай, ну, ласко там є. Добре. Так, маємо пшеничку. Дотить садимо все, що було, так і було. Можемо тут ще розширити отсяк. Ну, возира та чи добрі. Та й туй мож усього бока. Ще один шор спокійно. Ну, файно. Йдемо глядати корови. Получить намся дві нараз притягти єдним сіном. Ану. О, пойте, пойте. Ану. Файно, файно. Може просто треба арбуз покласти в сло дешолом? Я такого ще не пробував. Може буде попробувати? А, друга втікла. Ну добре, зараз і приманю. Пой, маленька, пой. Ну, файно. Йдемо за другу. Вона тут доста близько. Пой, золота, пой. Пой, зорько, пой. Пой, маленька, пой. Пой, там у тебе вже цимбурашка інна. Пой. Пой, маленька, пой. Пойте сюди. Пой. На тобі, любіться. Єй! Бузок пролетів! Так, а тут туди докладемо землі, видав. Отсяк. Йой! Так. Де ми то взяв? Все сюди можеш посадити. Так, ну то що, то тепер... О, там біжу ще один умерацись. Заберемо тінтовий міщук. Я взагалі хотів строїти пец. Мені на то треба тиглу. Або раз це вчинимо один хлібчик. Та займе. Бо я не люблю бути голодний. Є малої теля. Айно, я все продумав. Так. Туйся ніч не пече. Туйся спекло деревляної угля. Гнилое м'ясо откладемо. Сіно раз не буде у мене. Земливня до блуду. Нащо ми тільки земли? Накопавимося на свою голову. Добре. Так. Там раз ніч такого. Хотів їм пет зробити. Значить. Сяк. Ні? А як? 4 треба? Ай, ну 4. Ну. Тепер... Де вня? Туйня буде, да?
Тепер сяк, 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 та й то. Добре. Господи. Чи не виловшений вискочити? Так. Тусяк. Тусяк. Тут треба буде. Так, добре. Порядок. Теперка. Теперка сяк та й сяк. Там буде ще один шпорт такий. Сяк вгорі. Неволошеним заскочити, ану. Ой. Добре. Сяк. А там вгорі теж треба бися доміло файно. Ой. Одного доставити буде. Так. Тепер треба так само вчинити, бися там доміло, або я хочу смерек. Бися доміло, а не з цього. Смерековий прозір. О, є в тому задумка, бо воно просто майкрасно визирало. Добре, сутоня ножиці. З ножиць буду гаден вчинити собі улик. Або то майпак. Мені треба раз рішати мої основні проблеми. Основні проблеми то істи та й безпека. No, чисто не приложение на такое. Так, ще би десь посадити. Можу попробувати розширити таку і ту і видав. Всяк нормально буде. Такий маленький кертик. О! Треба включити режим безпечності. Покласти той факлів, бися тут всякі фрази не появляли мені. Опа. Донечка. Супер. Можеш ще один колач учинити, а не можеш, бо не є в нього яєць. То ще кури треба йти глядати. Як все непросто туйка. Так. Печка є, але у пецовищі не є угля. У мене і камаків не є без них чинити. Ну не бай, не бай. То май дораз. Значить, можемо вчинити собі 2 хліби. То вже добрі. Кось умират. Забрав, подякував. Тут би я щось друге посадив. Туйка не хочу. Там зась пісок.
Тут би була файна грядочка така, лиш не знав, що тут має бути. То майпак. Якось то все організувати собі треба. Косиці. Або я си так то планував, що косиці кругом того. Завтом там лише відівість такий виступ гиби на один блок. Та по тому виступові косиці собі намечу, а там, щось би таке росло. Вать морку, вать бурак, вать, не знаю, щось хосенне таке. Так. Раз підемо коровам, поникаємо це неприлажені ще на одно телятко. Ай-яй-яй, видиш що ж? Йой. Цяк се повисаджував по периметровій косиці, а тут у нього буде якась заградочка. Ну, та способніку ніч не може чинити, ні? Я так порозумів. Тубі. Бу-бу-бум. І вже у мене 2 корови, 2 телятка. Файно. Мені ся любить. Так, тут їм забув посадити. Треба було ще яєць. Можеш вже потихо планувати загороду і на кури. В принципі, добра ідея. Тож треба городину вчинити. Та з ідінням буде в мене порядок. Тільки ще можеш собі ацяк продовжити загороду, бо тут були кури. Айно. І свині пак. Або із свиньми раз май тяжко, нема чим їх приманити. Бо з курьми легко, але туйки маєш насіння, ти кури біжать. Любое зерня насіння сіна. Serus Size Play. Не був він не у Гурінчові, не у Кошельові. Ні, у Гурінчові був, або так, проїздом. Тося не рахує, коротше. Тося не рахує. Добре, що ми хотів? Тут у мене лише 2 сіна є. То сяк не буде фунгувати. Де у мене там кури? Там їх десь було повно. Де ми таку загороду чинимо. Така не дуже довговічна копачка сяде із каміння. Ліпшої раз не мав. Зробити свій сервер? Ну то не так легко. Теоретично може, бо то треба фурт сидіти бавити Майнкрафт. Я много чого бавлю. Майнкрафт низько перший раз стріблю насправді. Чинити іпен свій сервер, або там були сугубо фоловери, сяк хочу поїсти. Є й така ідея. Чом ні? Може би ся кому любило. Або там уже є один руснацький сервер. Це треба нам таких много. Не знаю. Так. А капуру можемо вчинити із дубового. Бося вирізняла. То не я придумав. То я виникав у других людей. Так. Заїсти, бо я щось дуже шиковно бігав. На Терносові може чисто про стріми.
Не зовсім їм порозумів. На якому Атернусові? Так, тут туди будуть двері. Капурка. Раз, два, три. Та й доста буде. Раз, два, три. Цяк. Ні, ще 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Всяк туди. Бо курям теж було місто. Ну, тепер йдемо заманювати кури. Вони були десь геть гін там. Я пак буду і на тому руснацькому бавити, айно. Є такий сайт Aternos на создання серверів про Майнкрафт безплатно. То треба буде никати. Я раз не мав їм аж такі великі плани. Я раз хотів на нашому руснацькому серверові набавити. Доказати, щось ми там понастроювали. Бавити з фоловерами теж добра ідея. Бо у мене їх ще тільки не є. Повно би на них окремий сервер давати. А там якраз тепер ніячий половинка тих, ко там на тому руснацькому серверові бавить. Так, де були кури? Десь там горі. О. Пок-пок. Ще може інну. Пок-пок. Я те IP не дам, бо я його не знав. У нас там дуже жорстка модерація. У нас послідні пару днів із тим сервером фурт були проблеми, бо хтось пробував зайти та й нам там ушитко поламати. Фактично, хтось зайшов до мене до хижі там на тому серверові та й украв у 6 стаків смарагдів. А то дуже много. То всі, які в мене були. Та там тепер жорстка модерація. Ти мені напиши у телеграмі в коментарях. Та скапчаємося, добре? Та серйозно, когось зайшов був якийсь такий, видиш, не дуже совісний челянник. І то вже і не перший раз. Перед тим було таке, що когось позаходив був. І це в нас ще там не було реєстрації, видиш. Когось позаходив був від усіх хосновачів. Та повимітував із жебів у кожного все, що в нього було. Коротше, дуже безсовісний. Так, тепер у нього вже суд і кури, і корови. Буде ще май много курів. Та в нас тепер там усе дуже осторожно. Та ти мені напиши пак у телеграмові у коментарях, то ми ся скапчаємо. А сяк я тобі IP-адресу не буду метати. То вже такі часи ся кінчили. У мене ся копачка кінчила. Я думав. Так, уже у нас суд кури, уже у нас суд корови. В принципі, можеш казати, що із їдінням проблеми ми рішили. Кам'яна копачка. 1 шт. Можеш казати, що основну проблему з їдінням ми рішили. Далі треба нам буде строїти тут не терасу, ай, господичку. Як тому добрів повісти? 3, 4, 5. Раз, два, 3, 4, 5. 4, 5. Причал? Вонковий стурнац? Не знав. Ото би вам треба тестерів, би тестили сервер. Кому то все так легко фунгувало. Пак із сервером все було добрі. Просто, видиш, хтось міг на нього зайти і наробити біди. Яких треба було тестерів? Були вже тестери у нас. Шилиякі. Ану, дам зірнятко маленькому. Пітятко, пой сюди. На. Порадуйся маленько.
Ну, ходив їм того бока, там були. А ну, кілька годин. А, це вже дорос вечір, я нікуди не йду. Я раз нікуди не йду. Була в мене диня, було в мене яйце, можу си вчинити ще один колач. Супер. Капець, я не думав, що тут така велика проблема з їдінням насправді. Я просто перед цим бавив, можна так казати, майлегко. Так, зараз треба з цього цукору чинити. Айно, а далі чинити собі колач. Ацяк. Tu nie обіщається. Ні. А цукру ще доста було. Так, сонце заходить, треба йти спати. Туйко не спить, пакся мусить бити з фрасами. А я на такої не мав дякую. Ай, ну у нас, ну як ти вповісти? Не вповів, бо може того фандома домак не є. Просто тут і люди один за другого не знають. Ну, айно. Можете тут з тобою согласити, ось його почти не є. У нас там є чат того сервера, у нас там кілько 20 чоловік. Що то 20 чоловік, ні? Так. Рано встали, зафриштикували доньовим колачом і можеш йти газдувати. Ми попробуємо вчинити ще коровку інну. Кіть получиться нам. Не получиться, вони ще не мають дяку на таке. Добре, туди йдемо у далекий путь. Там були ще дині тямлю. Було б добрі знайти село. Було б добрі знайти село. В селові по-любому буде морков, бурак, щось таке, бим собі ще свини наводив. Бим се ще вчинив загороду з свиньми, було б взагалі парадно. Так, ти можеш по путьові садити ще сісі. Берези. Ну, там дині суд. Йдемо за ними. Безплатні дині, то файно. Ну, правду кажеш, Владіку, воно просто не такої масової, як могло би бути. Не аж домак мертвоє. Но могло бути ліпше. Одна, друга, третя. Лише 3 дині відділося має много. Так, моя хижа там. Так, нічого інтересного не є. Треба попробувати вилізти на горба, може з того боку щось видко. Маленько сього. Нічого такого. О, овець ми теж треба буде. Юй, кікоту сього. Повно день. Там віці. Гори якісь чудні. Хоч доні повозбирав. Ти ся вчив українській в школі чи русинській? Та в українській. У ті роки, коли я ходив до школи, та такої ініціативи ще і не було. Бо були домак у нас русинські школи. У нас були недільні школи. Ну як недільні? То фактично воно функувало як факультатив, знаєш, якісь там додаткові уроки з чогось. Айно. Та були додаткові уроки, можна казати, з русинського язика та й культури. Немного того було, но піціцького би було. Та й все. Ну, або в мене в школі такого не було. Там Чиківдя казав, що у них у Березниках було, або тося так провадило, що він за то і не знав, докися сам учив у школі. Та можете собі подумати, як ото було. Так, чорна вівця. Треба і попробувати домі затягти. Або то далеко. Це побіжить за мною, не так далеко. То мені в того бока. Ідеш? Пой. Там білі віці по пилянню ходили, а чорну не відю. Візьму сей чорну.
То де? Пой. Часу ще мав доста. Пой, маленька. Мій прадідося вчив у русинській школі. А, чоловіче, прадідо. Мій прадідо скорше всього теж вчився у русинській. Ти дідо. Або коли б то було. Ми живемо, чоловіче, у дуже чудний час. Та де засім стратив від цю. Ану, пусть сюди. Що, не видиш ня високі у траві? Видиш ту челядини покошено? Пой, маленький. Тут лиш пісічко треба перейти. Оп, оп. Ну, ідім. Чорна віцявня буде, не хоч що? На твічові опасно за чорну віцю говорити. Ну, поки як. Так, хижа в того бока має бути. Ту їм насадив сісі. Пой, маленька, пой. Пой. Мене ся дораз сіно кінчить. Так що мусиш уже дійти до мій. Де ми хижа? Та хмари ти зелені, пой. Ники, туєм. Мушу я цяк помало з тобою крочити. Чорна віця звучить деяка легенда. Пак ту є, Ники. Я... в Україні, не зовсім дома. Я гиби сам Кушницький, бо я тепер в Ужгороді живу. Та можеш казати, ось я не дома. 100 кілометрів в домі, або на чужині. Ники, ще одна корова за мною йде. Вона мені не дуже інтересна, мені треба віцю. Ну, не ругайтеся там. А ти нас викидникаш Size Play. А як тебе звати? Кітця не ганьбиш уповісти. Це не бовся мобілізації? Пак як ти вповісти? Тяжко боятися того, що ти не контролюєш. Як буде? Раз не ім'яут на вулиці. Кіть буде мусай, та піду. Не впоїмо ж я деякий моцний вояк. То би була неправда. Воу, десь. Ану. Пой сюди. Пой, овечко. Пой сюди. Не то-то. Не застаєвня городина. Дораз нас скоренько вчинити. Пой. Пой. Дораз ми тепак розширимо тут у загороду. Тися не бій, я сам дуже надіюш. Тебе не є клаустрофобії. Ні, сюди. Сюди. Пой. Ще сей корова затручала ненароком. Фух. Чорна віця у мене вдома. Так, я тут вчиню просто ще березову. Та цяк далі пущу. Та ще в мене буду ту і віці. Ану. Є чим погодувати кури?
Та й тобі бери. Все? Де вам пітятко? Там є, добре, порядок. Що, твоя мамка у кушниці жиє? Не, тепер каже я на Чехах. Тепер каже я на Чехах. Так, хлібчик може з'їсти. Йой. Так. Треба маленько припарадити хижу. Ну, всяк гонно бити. Всяк гонно бити. Так. Якраз це вечоріє. Йдемо спінькати. У Ютубе я знайшов їм тя, та знайшов їм там інсту та і все остальное, та тепер увидім у тя сторіс, що стрімують. Ну. Стас тя звати. Ну, мене звати Мігаль. Будемося знати. Не гойкай так, бо Твіч усе чує. Твіч. Бодай би я хоч дако никав, знаєш. Тарас не знав це то аж так піло. Найби я хоч дако поникав, ні? Хоч, слухай, ні в року, 9 чоловік вас. Так. Дев'ять чоловік то вже доста поранно. Ага, на сись послідній шор, значить вода не дотягат. Значить від води 1, 2, 3, 4. 4 шорика від води лише файно тягне. Ну, короту вже ні в року. Треба ми ще й цю. Хоч яку. Та й березу стяти, розширити то-то. Загородку. Так, де в мене берези росли? Май близько. Гінде. Було 19. Було 19 позирачів. Йой. Та файно. Та це можна казати, мій май успішний стрім після того первого, колись ми з Керім бавили. Там було чи 27, це 30 уєнно. Хоч це теоретично мав бути мій розрекламований гітлот. Ну то таке. У середньому кілько никат. Не знаю, то на балку залежить. 5, 6, 10 чоловік. Никав чи що бавлю. Острів, яким бавив, та більше людей никало. Темну півницю, як бавлю, та менше никат. Або я її люблю. Або там другі люди приходять никати, знаєш. Є хіба пару чоловік, які ходять на правду на ушиткі стріми. Май більш таке, що ну, челяни колись любить якась конкретна бавка май, та він її никат. Там то та сама темна півниця, наприклад. А ведь тот самий острів. Острівся людям май любив. Так. Чинимо си дощка і чинимо си городину. Де там? Плит. Березовий. Так, треба ми ще цих точок. Цяк. Цяк. О, якраз руненько вийшло нам. Айбо... Ага, капуркум си не вчинив. Ану. Капурка... Сяк. Добре. Все, уже тямлю.
Вже буду таги м'ясо на горчиці. Ну, видиш. М'ясо на горчиці має любить то-то. Ану ж вийдьте, на каналовий Мегаля Кушницького новий фоловер. Lil XYZ. Добрий вечір. Щось те забили в такому. Йой, інтересному містові. Що чиню? Поклалося, добре. Туди. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Ану ж вийдьте, О, та може на ще каналовий майна, Мегаля Кушницького новий фоловер. І сайсплайня зафоловив. Красно дякую. Не чекав низьке онтіко подарків уєнно. Так. Буде. Треба йти від цю глядати ще. Бо коровуня доста гінде. А так їм чую, швидці з коровамися не капчаут. О, видиш, Марковися всі стріми люблять, бо то, ну, такого рідко коли є, бо за челяникою любило геть до маку все. То добре, що хоче знімати, бо у нас аж не никат то за русинської ком'юніті. Так. О, тут достигла ще одна, доки я читав. Ну, супер. Так, насадились ми. Кулачів напечеме. Паради. Або яйцюня тільки ще не є. Там може ще можеш посадити в пісок, ні? Мася садити у пісок. Садиться, і має бути. Ну, поранно. Так, цукоруня там іще мав бути. Яйцюня немного. Де йдеш? Ану, вертайся. Малого дня не втікло, малого, виділись те? Це знав Владзо? Це тот, що такі всякі фіглярні відео знімат. Доста популярний є, не? За сього кажеш, не? Так, цукрик. Цукрик, яйця, дині. Диньовий колач. Так, все туди раз можуть класти. Добре. Ден таку може з'їсти. Так, щеся не вечоріє. Треба йти глядати туту. Віцющину. Хоч деяку. Ідеально чорну, а вать білу. Того бока ніч не вижу. Витить були віці. Йой, вже пару годин цей біом снігу виглядав не зайнятий. В смислі не зайнятий. А ти на тому, на руснацькому серверові? Пак там міста до блуду. Не гонно бити, щоб там усій тот сніг був зайнятий. Варіати шоу? Ні, Владзо не у варіатах. Це вже у варіатах, а я пропустив. То другий. То другий Владзо видав. То безюмно не за того варіатського Стас каже. Ну тот, що в інстаграмові смішняки всякі знімав. Ну він не у варіати шоу. Де сутвіці до грома? Тут тільки було. Тут ходили, ні?
Ну, туй били, туєм ішов звідси. А де сонце? Я не. Ага, сонце туй, добре. Так. То, ні, пак, щось я перебачиш. Все добрі. Просто кажемо, що 100% не за того Владзя говоримо, що варіати шоу. Бавились у його турнірові? В якому турнірові? Ну, там придумував всякі вопросики. Фіглі всякі придумував. Ну, та не фіглі, ну, ай, ну. Видите десь віцю? Сесю яму тямлю. Тут десь були віці. Так, корова мені не інтересна. Фух, я б радий десь тут село знайти. Мені треба тих людей. Бо одних моркву взяти. О! Туйсте. Золотенькі. Пой. Їдім. Кампець. Я ся дораз не встигну вернути, видам. Уже ся темніє. Так, мені страшновато, я ся може не встигну вернути. Та не може, я ся 100% не встигну вернути. Ну! Це свистатися навіть, вернуся за ним завтра. Ліпшеся обстати живий. А віцю приведу завтра. Кампець, це вже домак ніч. Я не встиг. То не треба було нараз іти, то треба було раз поміркувати, це я встигав. А я видко не встигав. Ну, дораз будуся мати. То гінде вже скелет у мене в городці стоїть. Свищуся на нього раз. Дует. Гінде вже кріпер горі ходить. Ну, вже там цорконятки стьом. Не гонний сте спати, бо біля вас монстри. Ну, супер. Тепер мусить йти з нимися розбирати. Ну, супер. Все ся повзривало у мене у двірці. Ой, футболисти бавили, ясно. А я, видите, отпразнував. Ставимося без півдвірця. А цікаве мені раночко. Називається «Не встиг думі». Ну, вируняли ми маленько дворець, хоч не просив він. Десь всяку й було. Все, порядок. Ніхто ніч не замітив даже. Ні? Та й би всякі було, ні? Ну, все, йду за ту віцю, і це якраз рано. Полюбіться там маленько. Та ні, все добрі, кажу. Так і має бути. О,
Це тот скелет. О, погниле м'ясо. О, ще кістя. Це тот, що туйня став. Є такий маленький свій бонус у тому, аж наспавнилися були фраси. 4 кістки, 5 гнилого м'яса знайшов їм. Поранно. О, ще, ще. Ще? Капець скільки їх тут було. А ну, це не вбили ми віцю. Нася ще на тому березі обстала. Ну тепер мушу встигнути її привезти. Більше часу не буду мати ге теперки. Ож. Руно зрана вставим, руно зрана вийшов. Ні. Сонце ще лиш там. Ну, десь тут вже була віця. Десь тут і мій лишав. Всім кулачіпую. Тут є никай. Никай не. Золота мога дочекалася, не? Ну пой. Пой. Пой, маленька. Пой. На. Я ти даже іну дам на затравку. Цяк. Фух. Все буде добрі, будуть у нас і віці. Пой, маленька, пой. Пой, маленька, пой. Некай не впать у яму. Некай під ноги. Сокотися. Біг знає, що всі воді гонно бити. Я доки сюди дійшов, самое гнилое м'ясом повозбірував. Ідеш? Ще звідси приказував, ну. Хоч? Заїсти маленько, не? Пой, маленька, пой. Що там пише віця? Бекат? Бивчит. Бевкат, ясно. Пой, маленька. Ну, ще може і корову ненароком притягну собі, думаю, кідора спиляний і піду. Мені корову вже не треба, у мене коров доста. Треба ми віцю. О, ще гнилое м'ясо знайшов. Небезпечно так, правда, поночі бігати. Треба се віддав понакладувати тих факлів усяди. Убим знав ж то-то. Убим знав ж не понаспавняться монстри туй. Благо тихуня ще є доста. Пой. Пой сюди, пой. Ти із цим сідеш любити. А корову мусимо забити. Не сердися. Так. Можемо вже йти на стричі вовни. То не чорна віця, правда, і сіра, ну то не бай. Так, книжка. Яйця тут раз откладемо. Кожа, гнилое м'ясо, кістя, пісок. Тільки за собою ношу всячиного нетрібного.
Так, так. А де біла вовна? Взялася, добре. Пік-пік. Пойте, маленькі, пойте. Ну, пітятка, порядок. Дед. Закрилася під ним дверці. Закрилася під ним капурочка. Що тут? Нічого інтересного. Якийсь у нього басейн непонятний. Ну, добрі. Та що, я вам так уповім, і це був дуже читавий стрім. Ми пережили много стреса. Ми собі поклали паранну хижу. Біля хижі ми поклали паранний пец. Правда, щастя з нього не курить. Або то лише дочасна проблема. Ну і почало у нас появляти вже подаяке газдівство. Уже у нас є гіндика керточка. Тут у нас вже росте всячино файне. Уже у нас суд корови. Даже більше могло би бути на першому стрімові. Ацяк, йдемо ще наплодимо маленьку корову. Все, всі вже з усімася перелюбили. Добрі. Буде у нас світло-сірої вовни до блуду. Треба би ще поприводити других овець. Ава чисто білих, ава чисто чорних, убися май так намішали. Сохранитися, а тут можеться сохраняти. Я думав, що нося сохранять так і нараз. Усокотити, а уйти в меню. Так воно пише. Та значить воно, що нося усокотити нараз. Так, із ідіння щовня вже є туйка. Спеклося м'ясо коровляче. Так, городину можеш раз відкласти. Сюди десь і другим дривам. Яйця. Вовна в неї є. Я тепер можу вчинити файну таку постіль із темної сірої вовни замість цієї. Мені ся така май любить насправді. Є в неї біла ще запасна. Файно. Колач. Кюстя. Нитки в нього мало. Треба ми тих пауків пюсраних. Треба ми нитку, хочу чинити лук та й удицю. Я, в принципі, удицю можу вже вчинити, бо ліпше почекати. Ліпше видержати тих пару минут. Не пару минут, а ну, коли вже там у мене буде то та. То безвільно не пару минут буде, бо як є. Який файний пець. Тут буде ще один. Наплавлення. Видав. Так, мій коник гінде ходить. Дуже парано. Мені ся дуже полюбив нинішній стрім. Лиш я видав, буду потихеньку ся сохраняти. Бо і яся вже притомив, ми з вами тут вже, йой, дай Боже, тільки часу приказуємо. Кампець. Никайте, моє газдівство. Виціть гоїпін не видко, виціть видко. Там коровки ся пасуть. Йдемо їх ще попробуємо помножити. Треба си вирівняти сесета путик сякий чинити. Бо може було нормально йти. А, ще не може. Ну, ще якось один. Так. Все, ось начинить шкура, м'ясо, то сесе. Яйця заберемо.
Ще не можеш? Ще не можеш. Дуже на них пилу. Не звідайтеся, на чому вимитав яйця. То так мало бути. Це що? Діоріт? Це щось таке? Якась така порода. Ага. Там якийсь резервуар без води. Ясно, ясно. Тися вернув, а я вже дораз іду гет. Я вже дораз буду йти гет. Це був файний стрім, та й доста довгий. О, у мене вже виросла віця. Світло-сіра така. А ну, кітьми тебе ще здаком. Сіру. Ага. О, парано, значить, я світло-сіру з сірою помножив і вийшла сіра якраз, темна така. Супер. Супер, сяк файно. Бо вісліки пити. Господичку, ти забити жив? Надіюся, нічого такого тяжкого. Той мусить маленько розруняти. Десь я взяло? Ту є. Ну, тут вже не мусить було ямку чинити. Кашляш? Ну, кашляти то ще не дуже страшно. Так, треба все розруняти, це не треба. Тут дуже много, не будуся розрунювати. Най буде сякий підйом. Най буде тут сякий підйом. А сюди просто буде путик. Всякі досі в худобі. Та й догородикові. Все. Парада. Путик сюди. Путик сюди. Тут мені сись дуб маленько не штимує, правда. Я б його віддав, стяв гет. Та той путик би був прямий. А дерево би росло туди маленько має бока. Віддав, так і буде. Віддав, так і буде. Бо він дуже так нашироко. Бо він був майвисокий, бо при нього можеш ходити нормально, то було б легко. Котрий Гецько? У нас у Кушниці третина села пишуться Гецько. Такоїся звідаш. Так, тепер посадимо десь атуй. Та путик сяку чинимо. А все зарівняємо гибило. Ну, та тут десь якесь дерево можеш ще посадити, а цяк, або би не мішало ходити. Ну, супер. Газдівство. Так, тепер зась. А, не можу тепер сю ще. Щось я не освіжила. Тот, що тепер у Москві, тот пюсера не кай, но теж з Кушниці.
Петро Гецько, айно, тот. Тот теж скучниці. Так, все сюди. Потім, в принципі, міг і на вулиці чинити. А, треба ми буде ще Кмакюдас 3. Ні, треба ми 4. Це я дурницю роблю. Треба ми 4 на модний шпор. Котрий на наїдіння. З цього туди все заберу. Всяк. Тепер модний шпор наїдіння є. Супер. Ура! Ні, я його лично не знав. Я його лично не знав, лиш чуєм за нього. Много всякого. Так, сюди би треба вугіль, ну то вже пак. Нарубав уси. Ой, в мене он 30 цих. 30 дубів можу посадити. Приповно. Сись який файний великий виріс. Сюди не буду кивати. З цього бока ще можна що посадити. Косиць повно. У того бока домак не ходив. Інтересно, ба що там. Свині. Озера. Є десь село недалеко. Коні. Много конів. Тут теж самі дуби, берези. Це продовження тої хащі, так, я так розумію. Так, знаємо за нього, можеш ніч не розказувати. Ото далеко не нова тема. О, никайте, ту віці. Много ближе я чекав. Можеш ще одну біленьку привезти. Ти можешся, в принципі, на низько сохраняти потихо. Бо то уже так тяжко кліпав. Так. Темегет. Пой, маленька, пой. Пой, маленька, пой. Туй близько. Епен тепер близько. Господи, я он туди ходив, там, де не видкося. Туди ходив за віцьом. Та, обід він летить привіз. А тут їм так війна, пиляхижі мені. Тоже йдешся бавити? Ну, добре. Давай. Майся. Я лиш відсюди мій приведу, та буду ся сохраняти потихо. Як за нього в селі говорять? Не знаю. Мені ся видить більше на в селі за нього навіть ніч не знає. Я так тямлю, була передача по телевізорові давно, ще десь у 2013-му, а в якому годі, та звідалися, були з телеканала, звідалися у Кушниці, а ну це знаєте, котикий Петро Гецько. Ой, а в мене вже не є того. Ходили люди з телевізії, звідалися, що це знаєте, котикий Петро Гецько. Та, ну, люди його просто не спознають. Розумієш? Та я його не спознав, бо він у Кушниці не живе вже дуже-дуже давно. Він роки у Кушниці не живе. Та за нього лише цяки з новостів всяких чути. А його там, а чи із 2007-го, це 8-го року не є. Ще може і майскорого вже не було. То я вже і не буду знати. Ну. Білявина, сіров. Все. Все, вже і овець мав. І овець, і коров мав доста. Все, файно.
Уже 13 уровень. Так, треба більше думі. Фух, все. Є в нього всячино. Є в нього всячино. І словник є онлайновий. Я ти такий дораз вержу. Ники. Ки тобі аж так треба. Ники, ту є словник. Май читавий з тих, за які я знав. На, ти де тот паскуда стоїть. А я візьму, та й откапчався гет. І не буде він за мене знати. Напиши у Телеграм, у тото. Напиши у Телеграм, у коментарі, та яся з тобою скапчав. Туйся вже й дощ пустив. Ну ясно. Можешся сохраняти потихеньку. Никити, у нас прекрасна хижа, спецом, велике газдівство вже. Можешся так крутити. Желіза, правда, ще не маємо, бо отося рішат. Отося рішат. Тільки ще упалю дерево та йду гет. Все, тепер точно йду гет. Що ще є, то... Фак як що ще є? Книжки всякі, за історію, за всячину. Ото... Не на 2 минути тема, та й точно не на тепер. Я вже не беру, чоловіче. Я вже 4 години тільки приказував з людьми. Доста було. Ай, ну напиши у коментарі Телеграма, та там все скапчаємо. То що, красно дякую všetkým, хто низько прийшов. Було інтересно, мені ся полюбило. І це такий, ну, сято у нас є русинська бесіда у Майнкрафтові, у бавці, котру бавлять мільйони людей. Це насправді історична подія, так вам повім. То що, ще пару раз будемо бавити Майнкрафт видав ацяку самобавці. Далі вам укажу, щось ми там настроїли у русинському сервері. Ну, правда, він такий доста, як би то повісти. Простий, без якоїсь магії. Я там теж просто хижучки пробував класти. Та й все. Ну, добре. Дякую красно всім. Майтеся. Ще з вами звідемо.